Доброго ранку. У мене добрий ранок. У вас добрий недільний день. Ті, хто вірить, сходили вже в церкву. Я впевнений в цьому. В цьому етері я хочу зробити моє останнє звернення до виборців України. Пояснити свою позицію. Пояснити політичну диспозицію так, як я її бачу. Дати деякі поради. Повторюю, я абсолютно не нав'язую свою точку зору. І в мене є причини, чому я особисто в цьому році свою частку влади, як український громадянин, ту частку, яка належить мені згідно Конституції, я її нікому не віддам, бо я вважаю нікого... Ну, я не знайшов кандидата, який достойний того, щоб мати мою частку влади. При цьому я абсолютно не агітую всіх інших робити так само. Це мій персональний вибір. Це мій вибір як громадянина України, також як очільника руху, як ідеолога руху. Чому я це роблю? Я роблю це для того, щоб також моя репутація не постраждала. Може, це звучить дещо не дуже сміливо, але я впевнений, що при перемозі будь-якого кандидата моя репутація як політичної особи якоїсь, да, як людини, яка робить якісь прогнози, аналізує, вона може постраждати. Тому що в мене відчуття не дуже гарні відносно цих виборів. І я вже заявляв про це і повторюю, що на мою думку, але це думка максималіста, це думка людина, яка звикла до того, що треба закатати рукава, ставати до роботи і роботу закінчити, наприклад, до обіду. Да? На мою думку, українська нація ці вибори вже програла. В тому сенсі, як ми хочемо мати квітучу країну, як можна нашвидше, цього не станеться. Я в цьому впевнений. З усіма цими кандидатами, з усіма їхніми плюсами та мінусами. Отже, зараз давайте... Після цього маленького вступу, де я пояснив свою позицію, я перейду к диспозиції політичній Україні, так як це бачить з-за океану. І наголошую і повторюю, я нікого не агітую не голосувати. Скоріше навпаки, для того, щоб зупинити тирана, брехуна і просто безлімітно жадобну людину, на ім'я Петро Порошенко, обов'язково українському населенню треба прийняти участь в виборчій кампанії 2019 року. Треба це зробити. І я пояснив, чому я це робити не буду, но мої мотиви і причини зовсім не відповідають тому, що хтось думає, що може в мене якась любов до Петра Порошенка, адміністрація котрого, до речі, намагалась мене вбити. От. Спочатку диспозицію, потім поради, потім відповіді на запитання. Я думаю, це логічне буде побудування цього теру. Диспозиція зараз така. Петро Порошенко використовує свої владні повноваження, свої важелі, які він має, чи абиякі ресурси, які він сконцентрував до цього, ще коли він балотувався 5 років назад. Він, звісно, щодня думав про другий строк. Щодня він до цього готувався, і ресурси, які він використовує, дуже великі. Цими ресурсами він намагається скомпенсувати падіння свого рейтингу. Тому що, коли купка парохоботів збирається попити каву на Майдані, або на якусь Софіївську площу приходить, щоб і називає себе блогери України. Це не блогери України, речі треба називати своїми іменами. Це порохоблогери. Якби вони написали, на Софіївській площі вас очікують для зустрічі порохоблогери, це було правдою. А коли казати блогери України, то є дуже багато блогерів, я думаю, навіть більше, ніж порохоблогерів, які розказують правду про Петра Олексійовича Порошенка, про його дуже низький етичний рівень для такої посади, почесно, як президент України.
Добре. Хто виходить в лідери? В лідери виходять три особи. Це Порошенко, який використовує свій ресурс. Це Юлія Тимошенко, використовуючи інерцію свою політичну. Хоча її рейтинг дещо впав після Майдану, вона витратила цих 5 років для того, щоб консолідувати людей, які можна назвати, я не хочу нікого ображати, називати прикоритниками, але це коло людей, які хочуть дорватися до влади або до корита, або як це назвати. Знаєте, завжди є правлячий клан і є клан, який кружляє навколо і тільки чекає, коли правлячий клан споткнеться, да, щось там станеться, або вибори, або революція, або ще щось. І тоді вони зможуть вже не на других ролях, да, а на перших займатися своїми політичними справами або особистими. Масштаб це можна побачити, так як Народний фронт і БПП, скільки вони мають депутатів Верховної Ради, да, і скільки має депутатів Батьківщина. Тобто Юлія Тимошенко дуже сильно програла в 2014 році, і в 2019 році Юлія Тимошенко з людьми, яких їй вдалося переконати, з людьми, які навколо неї об'єдналися для цієї мети, буде намагатися брати реванш. Однозначно Юлія Тимошенко в моїх очах є більш цивілізованою особою, ніж Петро Порошенко. Однозначно. Про це навіть не йде мови. Юлія Тимошенко дозволяє свободу слова в своїх лавах. І саме ця ліберальність Юлії Тимошенко до своїх соратників, саме вона була місінтерпретована багатьма її соратниками, які є несуть собі оцю ментальність зрадника, дрібної людини, людина, яка є флюгером, да, і обирає одразу, що краще, оці всі опортуністи, кар'єрісти. Да. І саме тому Юлія Тимошенко отримала стільки зради від людей, яких вона випестувала в своїх політичних рядах, да, яких вона навчала, до чогось готувала. Ну, скільки бедлоту не вчи, бедлота залишиться бедлотою, і ця бедлота її зрадила, коли була така можливість, да? Створювала якісь свої політичні об'єднання, договорювалася з колишніми регіоналами, які війшли в БПП і встановили там тлістяк, і продалася, перефарбувалася, ви розумієте, це просто, ну, огидно, огидно. І, звісно, що Юлія Тимошенко на фоні цих огидних персонажів виглядає краще. Юлія Тимошенко не є якимсь типом Порошенка, Путіна, тирана. Тирана своєї власної партії, тирана своїх власних рядів. Бо ці люди, тирани, вони не розуміють своєї головної помилки, яка завжди приводить їх до краху. Я можу порівняти це з Гітлером і Сталіном. Всім відомо про Гітлера, про те, що Гітлер був страшенним тираном, да? Що Гітлер там, як там розказували, катався по полу, кусав там килима, да? Там щось, ці істерики, все це. Повірте мені, що це було дещо перебільшено, і так, в нього були нервові зриви, але на самому кінці, коли і справді його накази не виконувалися, або коли він вже не розумів, що в нього недостатньо ресурсів для того, щоб виконати якусь задачу, да, якесь завдання. От. Насправді Гітлер був досить ліберальним для того, щоб будь-хто з його генералів або людей, які якби присутні навколо нього, могли висловити свою думку. Щодо Сталіна, хоча і Сталін демонстрував начебто лібералізм, і Сталін завжди пропонував першим висловитися самому молодшому офіцеру в кімнаті, да, або в приміщенні, і завжди висловлювався останній. Сталіну боялися сказати щось не так. І от в цьому величезна помилка людей, які будують системи менеджменту, власних соратників, наприклад, да, вона в тому, що вони можуть не почути crucial information, тобто важливу інформацію, яка і справді може бути використано, направлено на те, щоб десь підправити курс. Цією інформацією може бути як
пам'ятаєте фільм «Титанік», да? Який оснований на правдивих подіях. Уявіть капітана, який не хоче чути, коли матрос з цього клотику кричить йому «Айсберг». Уявляєте? Оце такими є Путін, такими є Порошенко, таким був Сталін. Люди боялися цим людям і бояться сказати щось, що є правдою. Люди намагаються з їх оточення цим людям сказати щось таке, що не буде гнівати боса, що буде йому, може, приємно чути. І тому вони, ці люди, жалюгідні люди насамперед, вони підмальовують цю правду або факт і виставляють в дещо іншому світі. У Юлії Тимошенко в її оточенні такого немає. Не порівнюю Юлію з Гітлером, будь ласка, бо зараз почнуться якісь нездорові асоціації. У Гітлера його ефективність була в тому, що так, люди не боялися Гітлеру сказати саме так, як воно є. І у Юлії Тимошенко ситуація, атмосфера в її оточенні і в її робочому, якби, атмосфері абсолютно нормальна. Вона уважно вислухає всіх, прийме своє власне рішення. Тому у Юлії Тимошенко система менеджменту, я вважаю, більш ефективна, ніж у Петра Порошенка. Незважаючи на те, що Петро Порошенко зараз у нас президент, а Юлія Тимошенко ні. Тому недооцінювати Юлію Тимошенко не треба. Вона, повторюю, є більш цивілізованою особою. Який недолік у Юлії Тимошенко очами західних політиків і аналітиків? Це те, що у Юлії Тимошенко... Взагалі в неї два головних недоліка, за які її, якби, як то кажуть, підмочена репутація. Якби цього не було, то все інше було б, якби, може, набагато в кращому світлі. Юлія Тимошенко стала мультимільйонером, перепродаючи монопольно природний газ, куплений в Росії, українському населенню. Так вона стала багатою впливовою людиною. Достатньо багатою, щоб утримувати на відсотки, які приносять їй цей капітал, поміщений в західних активах, для того, щоб утримувати цілу партію. Партія кишенькова, партія власна, це, ну, якби, несерйозно вважається на Заході. От. І те, що, яким чином людина збагатилася. Людина збагатилася чином, використовуючи монополію свою, використовуючи свій вплив, свої, може, жіночі чари, добившись цього моменту, цієї ситуації, її абсолютно, її совість не засмутило те, що це є все ж таки, ну, як то вважається в сучасному світі, нечесно, коли ти сидиш на монополії. І вона використала цю монополію на всю катушку. Саме тому їй треба була її особлива присутність у владі. Це теж самий шлях, якщо хто не розуміє, що робив Порошенко. Порошенко був присутній у владі для того, щоб захищати і розбудовувати свою фінансову імперію. Теж саме стосується Тимошенко. Потім Тимошенко силами там Януковича і всіх інших відсторонили нарешті від цього. Да? Вона стала опозиційним політиком, в'язниця ця... що там колесниця ця бойова, якою вона викиталась на Майдані і все таке. Все це ми дуже добре знаємо. Тобто шлях цієї людини до політики був брудним. Це факт, який визнаний в західному світі. Друге, недолік, скажімо так, такий, який є ганьбою, да, в західному світі, в сучасних стандартах, це те, що коли Юлія Тимошенко отримує повноваження, її справедливість, justice, тобто слово justice використовується тут, її справедливість є вибірковою. Коли Юлія Тимошенко отримує державні повноваження, так, вона починає люстрації, вона починає чистки, там щось таке, але вони направлені не проти абсолютно усіх корупціонерів, порушників, да, злочинців, вони направлені проти її політичних опонентів. Це було дуже яскраво виражено під час її прем'єрства, на це звернули увагу на Заході. Так що у Юлії Тимошенко є оці дві величезні, величезні мінуси в її резюме, на які, звісно, що неможливо не звернути увагу. І тому... коли ця людина обіцяє, що вона буде гарною дівчинкою і буде чесною, в це, якби, розумні люди дуже слабо вірять. Дуже слабо вірять.
у людини є вибірковість, у людини є неприємне минуле, як вона прийшла в політику, і також Юлія Тимошенко, в неї нема фанатичної нульової толерантності до брехні. В неї цього нема. Юлія Тимошенко в своїх промовах, в своїх виступах, в своїх інтерв'ю, коли їй треба для того, щоб маніпульнути, скажімо так, свідомістю людей, Юлія Тимошенко може вдатися до брехні, часткової брехні або повної брехні, перекрутити факти, перекрутити цифри. Це спостерігається навіть на протязі цих останніх 5 років. Тому це надає ще менше оптимізму відносно того, що Юлія Тимошенко буде саме тим чесним, кристально чесним президентом, людиною, яка прекрасно знає весь цей політикум і розуміє, що треба зробити, щоб це все змінити для найкращої української нації. В цьому величезні сумніви. Більше йдуть переконання про те, що Юлія Тимошенко використає цю позицію для власного збагачення, що вже є в її резюме такі вчинки, використає цю позицію для розправи з політичними опонентами, що вже є в її резюме, і при цьому, якщо людина буде продовжувати брехати, то ми будемо мати просто жіночий образ, більш, може, цивільно виглядаючий образ того ж Петра Порошенка. Зрозуміло, да? Це позиція моя, це позиція західних політиків багатьох відносно таких кандидатів, як Порошенко і Тимошенко. Я їх відношу до категорії, яку я назвав брехуни. Да? Я зробив 3 категорії кандидатів: брехуни, зрадники і ті, які можна дати деякий кредит довіри. Тобто Порошенко і Тимошенко в мене, в моїй, скажімо так, класифікації відносяться до категорії брехунів. Категорію зрадників, я думаю, нам не треба тут дуже сильно розглядати. Лідером цієї категорії є пан Бойко. І останній візит в Москву, ця демонстрація зневаги до крові, пролитою українськими воїнами не тільки на протязі 20-го століття, а також абсолютно нещодавно і сьогодні люди гинуть на фронті. А ця бедлота їздить туди і розмовляє, начебто нічого не сталося. Це демонстрація їх впевненості в ватному електораті. Насамперед, для чого це демонстративно робилося. Це появлення Медведчука на 112-му каналі, не знаю, може ще на якихось телевізійних каналах. Тобто людина поводить себе так, начебто вона є частиною українського політикуму, начебто від нього там щось дуже багато залежить і все таке. Це категорія зрадників, яких треба заарештовувати, класти обличчям в асфальт, кидати за грати, розслідувати всю їх діяльність, і вони повинні отримувати відповідні вироки. Це робити нема кому, бо у владі сикуни, які бояться Кремля. Пояснюю ще раз. У владі сикуни, які бояться Кремля. Маленька Літва Кремля не боїться, хоча хтось буде зі мною сперечатися, що Літва вже є членом НАТО. Літва не боялася Кремля, коли вони навіть не були членом НАТО. Може, саме тому вони і стали членом НАТО. А у владі і до влади, до речі, йдуть багато сикунів, багато кандидатів, абсолютно більшість кандидатів, які претендують на престол президентський, вони є сикунами Кремля, вони бояться Кремля, вони будуть всім розказувати, що Кремля треба боятися, що з Кремлем, не дай Боже, воювати, не дай Боже, щоб танки якісь з ангару виїхали, як Тимошенченко казала під час тої наради історичної. Да? От. І вони здадуть далі. Тут все залежить не від них, а все залежить від волі Кремля і сили волі українських патріотів, яких вже позаганяли, повбивали, там познищили скільки може. Ну ще є порох в порохівницях. Будь ласка, не путайте з прізвищем Покидька, який зараз займає президентське крісло. От. На жаль, поки що так. Тобто за брехунів ми взагалі... За брехунів я сказав, а за зрадників я навіть не вважаю, що такої честі вони достойні, щоб я про них щось сказав. Я думаю, вам все зрозуміло. Це Бойки, Вілкули, Рабіновичі і же з ними. Добре, перспективні кандидати. До перспективних кандидатів, яким можна надати деякий, якби, довіру, відносяться насамперед. Це Зеленський, Кошулинський, Гриценко, про смішка дуже багато людей.
якби ставлять на нього ставку. Давайте почнемо з кінця. Смішко. Смішка, я розібрав програму, і люди мені почали писати, що програма дуже коротенька, там не можна було все сказати, от ви йдіть подивіться і Отере, там він все роз'яснюється. Пішов дивитися Отере Смішка. Друзі, він ще гірше, ніж я думав. Це совєтський динозавр, який не уявляє. Я побачив людину, яка не уявляє, яким чином ця країна міняється на сучасну. Вона не розуміє, не знає абсолютно ніяких принципів функціонування сучасної країни. Вона хоче це добитися радянськими указами Верховного Совєта СРСР. Крапка. Все. Смішко для мене, вибачте. Ставлю жирнючу крапку на цьому кандидаті. Всю цю псевдологіку, що він знає, як там, він знає систему, і тому він її зруйнує. Це псевдологіка. Це не є наявною знакою того, що ця людина систему зруйнує. То, що він її знає, це не означає, що він її буде руйнувати. Це перше. Друге, Смішко займав досить високі посади в попередніх урядах. Всі ці високі посади, він дуже любить сказати про аполітичних професіоналів. Ну ці аполітичні професіонали відрізали голову Гонгадзе, якщо хтось забув, я нагадую. Ці аполітичні професіонали відправляли бойові групи СБУ в Росію фізично вбивати, знищувати опозиціонерів путінського режиму. Хто цього не знає. І запускали такі ж групи, це була Two-Way Street, тобто працювала в обох напрямках, і запускали такі групи ФСБшників для того, щоб знищувати фізично політичних опонентів уряду України. І пан Смішко займав посаду, на якої він, як мінімум, був інформований про цю діяльність. Він мовчить, як в рот води набрав, як справжній розвідник, да, нічого про це не каже. Вибачте, але на Заході людина, яка була при таких справах, це є табу. Ця людина політично обнуляється і не розглядується ні на які посади, нікуди вона не йде. Все, це вже все. Це повністю споплюжена репутація. Тобто, я вам пояснив зараз дві головні причини, чому, наприклад, в Сполучених Штатах Америки або в Великобританії така людина навіть би не розглядалася як кандидат. По-перше, совок, домінську кісток. По-друге, був на керівних позиціях під час вбивств, під час дій, які просто, ну, вони не можна їх пояснити ніякою необхідністю державною. Зрозуміло, да? Залишається у нас Кошулінський, Зеленський і Гриценко. По пану Гриценко я свій аналіз програми робив. На жаль, моя робота мене постійно відволікала. Я не міг знайти це віконце, щоб викласти це вам в зручному форматі. Тому, на жаль, моя критика, нищівна критика, я всіх критикував нищівно, нищівна критика програми пана Гриценка було розбито на 3 чи 4 частини, тому дуже важко там все це зібрати докупи. Я пропоную піти. У нас є ресурс Freeland TV називається, тобто Вільна земля TV. І там я сподіваюся, що редактори зібрали це все якось докупи, більш-менш це зробили вживаним, більш зручно вживаним. От. Пану Гриценка, мою оцінку ви чули. Також він відноситься до динозаврів радянського періоду, на мій погляд. Відносно пана Гриценка, особливо пункт його програми, де він обіцяє, що не буде ніяких любих друзів, і що в тюрму він, як цей лідер азіатської цієї країни, постійно забуваю ці імена, Малайзія, чи що це було, Сінгапур, да? Як лідер Сінгапуру, 5 своїх друзів посадити в в'язницю, я в це не вірю, тому що, наприклад, його власна жінка дозволяє собі брехню, абсолютно брехню, абсолютне поплюження, наприклад, дій Першого національного українського конгресу. І сам пан Гриценко робить вигляд, що це його не стосується.
знаходяться люди, які мені починають розказувати, що чоловік це одне, дружина це друге, і ще якусь маячню. І тоді, слухайте, то тоді він стане президентом. Його жінка, як це було у мера Москви, Лужкова, якщо ви не знаєте, поки мер Москви Лужков мерував, його жінка при ньому колядувала. І вона стала мільярдером, не мультимільйонером, як не 500 мільйонів доларів, як у Юлії Тимошенко, а мільярди доларів. Людина в себе сконцентрувала, а чоловік жив на одну державну зарплату в цей час. То що, це так буде за вашою так званою логікою? Я взагалі дивуюсь вашій логіці, вашій оцінці. Я прочитав там у Гриценка під постом, хтось написав досить справедливо. А що ви там такий колаж, фотопортрети всіх людей, які підтримують Гриценка, і Гриценка такий побільше портрет всередині. І там є Заліщук, Найєм і Лещенко. І хтось задав питання, чого ви цих сюди вже, ну, а хтось, та це квіти нації. Ну якщо у вас квіти нації купляють квартиру за 150 тисяч доларів центра Києва і пояснюють це, що це дві дівчинки просто йому гроші позичили, і це ви називаєте квітами нації, то ви заслуговуєте жити в багні, тому що ви дурні, які самі себе переконують в абсолютній маячні. Коли на заході будь-яка людина скаже, зачекайте, ну добре, навіть позичили, а чим він віддавати буде? В нього зарплата 12 тисяч гривень депутатська. Чим він буде віддавати? Чим він віддасть 150 тисяч доларів, це скільки років, як, що це за позичання таке? Наші ці казочки кому треба? Но в Україні знаходяться люди, які з будь-якого гімна самі собі намалюють конфету, огорнуть її в якусь рошеновську чи ще якусь обгортку, та ще будуть ходити і тицяти тобі в обличчя, і ще називати і обзивати тебе, якщо ти не хочеш її їсти. Пану Гриценко я рекомендую прибрати Найєма з цього колажу. Чому прибрати Найєма? Розказую з власного експірієнсу. Коли дізналися, наприкінці травня 2015 року, в той момент, коли Ташбаєв стояв своїм протестом на Майдані в центрі Києва, якщо ви не чули про це, я думаю, що ви про це чули, пан Гриценко, з купкою своїх однодумців, коли дізналися, що їде Саманта Пауэлс, представник Сполучених Штатів Америки в ООН, і в план її візиту входить відвідання Майдану, в адміністрації президента почалася паніка, що робити з цим Ташбаєвим. Бо він ще падлою англійською мовою вільно розмовляє. І він вже розмовляв в присутності Віталія Кличко з мером Варшави. І пояснював, що не все так красиво, як намалювали. І він вже розмовляв з однією з західних делегацій, яка теж посіщала Майдан, відвідувала Майдан в цей момент. Да, і там людина з Міністерства іноземних справ України дуже сильно нервувала, її там смикало, дергало, і я уявляю, який вона рапорт в СБУ і в Міністерство закордонних справ написала після спілкування цієї західної делегації з Ташбаєвим, який, як виявилось, вільно спілкується американською англійською мовою. Він не просто вільно спілкується американською англійською мовою, він свої думки викладає так, як зрозуміло британцям, німцям або американцям, а не так, як Петро Порошенко бере і перекладає російські слова на англійську мову, бо так його навчили в університеті. От. В них почалася паніка, і вони зробили те, що вони зробили. Вони надали наказ СБУ прибрати Ташбаєва будь-якою ціною. І СБУ найняло групу, яка займалася політичними, фізичними акціями, скажімо так. Тобто вбивала, коли треба, людей. І МВС було зобов'язано повністю цій групі, якби повністю координувати свої дії з цією групою. МВС з'явилося на Майдані, відволікло за допомогою приблизно 60 молодих людей з Міністерства внутрішніх справ Академії курсантів,
цих курсантів випустили туди, щоб вони побігли і зруйнували ці 6 наметів. І в той момент, бо в наметах це було в час ночі, це було через 15 хвилин після того, як журналісти двох ведучих каналів покинули Майдан. Їх стримали лише журналісти і їх камери. Коли журналісти покинули Майдан, ці курсанти побігли, зруйнували ці намети. Всю цю хроніку можна побачити, її навіть показували навіть по російському телебаченню. Питається, хто робить картинку для Кремля? Да? Ташбаєв чи ці люди, які виношують якісь таємні плани по тому, як же ж цього Ташбаєва позбавитися? Ці, да, вавки на сраці. Ці курсанти повалили ці намети, їм було дано чіткий наказ, ніяких бійок, ніяких, щоб нікого не захопили, не зачепили і не ідентифікували. Тому вони, коли навіть на когось набігали, на мене особисто дві людини набіжали, вони одразу від мене відштовхнулися, їм було там по 17-18 років, і вони одразу побігли в зворотньому напрямку після цього. І пару нарядів поліції, начебто так підтюпцем трошки за ними пробігло, начебто і вони за ними гналися, ніхто за ними, звісно, не гнався, це була спланована операція. Но це відволікло увагу кожного. І в цей момент, коли ніхто не дивився, зупинилося дві машини МВС, конкретно Шевченківського райвідділку, і схопили мене, і кинули в одну з цих машин, і повезли на прорізну 12, де мене тримали в колі, де мене не оформлювали, навіть прапорщик почав бігати, трошки нервувати, каже, ось журнал, давайте його запишемо, йому сказали, нікого ми записувати сюди не будемо. Вони тримали мене в колі, не пускали ні в приміщення, не відпускали, чекали, коли приїде мінівен, мінібус з 5 молодиками в балаклавах. Коли ці молодики приїхали, на мене вдягнули мішок одразу, кинули на підлогу, почали одразу бити, забивати, щоб я заспокоївся, да? І робити всі інші дії, які вони робили на протязі 6 годин. Так от, пан Гриценко, у вас в колажі знаходиться людина, Мустафа Найєм, який є людиною нечесною, я вам одразу кажу, який є людиною, яка не проти того, щоб побавитися з дівчатами на територіях, спеціальних квартирах, спеціальні були місця, де ними користувалися виключно депутати, і там стоїть приватна охорона, яка оплачується з держбюджету і користується цими бладхатами, так званими, лише виключно депутати, щоб їх жінки не бачили. У мене все це є, вся ця інформація. І пан Мустафа Найєм, коли прибула Саманта Паулс, він її водив за ручку по Майдану. Мене вже не було, мене вже їм вдалося прибрати, але декілька людей, які мене підтримували, вони ще не здавалися, не скорялися, вони там стояли. І пан Найєм водив її за ручку і спеціально, що видно на відео, водив подалі від самої стели, бо на стелі були ще наші плакати, де ми писали досить там Яценюка з його так званими реформами, руки геть від правого сектору та інших добровольчих формувань, тарифи злочинів. На плакатах було написано все, що боліло українського народу, української нації, і Мустафа Найєм, можна знайти то відео, з інтернету все не щезає, слава Богу. І побачити, як старанно він її вів так, щоб вона не могла підійти і прочитати, і, звісно, задати питання, що на цих плакатах написано. Весь Майдан вони перегородили цими такими світлинами бійців АТО, героями. Да? З них, до речі, ми нарахували три штуки, були Віти Заварухи, яка в той момент вже була в в'язниці, одна з перших патріотів, яких почала репресувати ця система. І поведінка Мустафи Найєма була однозначно поведінкою негідника, нечесної людини. Тому, коли ви такого негідника дозволяєте вставити в свій колаж і взагалі якусь підтримку шукаєте тих, може, кому подобається Мустафа Найєм, що вони за вас віддадуть голоси, то я вважаю це досить низьким вчинком. Про Лещенка, ну де Мальянс його попер свій час за ту квартиру, за той скандал, за ті, ну, абсолютно не переконуючі пояснення відносно коштів на ту квартиру. Ну ви, я бачу, не перебираєте, пан Гриценко, голосами, да, вам треба їх кількість, вам не треба їх якість, і тому пан Лещенко потрапив в ваш колаж. Пані Заліщук, я дуже багато про неї не знаю, но ким був її батько, і як вона взагалі
потрапила і що там відбувається. Мені важко коментувати. Хай люди, хто більш обізнаний з пані, вони роблять свою оцінку. Ну я на прикладі, може, не трьох цих людей, но двох вже бачу, що ви голосами не перебираєте, а це різновид брехні. Пан Гриценко, вашу репутацію в моїх очах заплямовано вашим оточенням, вашою жінкою, людьми, якими ви використовуєте для підтримки своєї електоральної. Тобто, я так розумію, що від Петра Порошенка ви особливо не відрізняєтесь, тому що ви готові і обіцяти, і будь з ким ручкатися, аби перемогти. Це є безпринципово. Я вас за це не поважаю. І я всім раджую за вас голос свій не віддавати. Прямо офіційно заявляю, я побачив всі ознаки нечесної людини. І хто там буде мені розказувати про честь офіцера? Ні, це не честь офіцера, шановний пан Гриценко. На жаль, ви виявилися набагато гірше, ніж я вас сприймав, ніж я той кредит довіри, який я вам надав при першій знайомстві, при першому ознайомленні з вашою персоною, його повністю вичерпано. Я вам не довіряю. Добре, у нас залишаються три лідери. Три лідери – це Порошенко, Тимошенко і Зеленський. З адекватних людей, з більш-менш адекватних людей, у нас залишається Зеленський і Кошулинський. Інших я не розглядаю, може хтось там ще буде щось казати. Вони зараз спішно віддають свій електорат і свою підтримку якимсь іншим кандидатам, бо вони непрохідні. Заголосново, я думаю, що я вже все пояснив. Голосний вирішив займатися кулібінщиною перед виборами, сподіваючись на широчайшу підтримку населення. Цієї підтримки він не отримав. І кулібінщиною займатися не час. І це відповідь тим, хто почав мені розказувати, коли ми готували свого власного кандидата від першого національного конгресу. Хто почав мені розказувати, от ви граєте по правилам олігархів, от ви все, от ви йдете на вибори, це вже ви під їхню дудку там танцюєте і все таке інше. Шановні, вам подобається бути кулібінами, да? Ви замість того, щоб стати за плитку, яка працює, зварити їжу в кастрюлі, яка до вас тоді винаходив, да? Ви починаєте з фольги ліпити якусь кастрюлю, розводити багаття, і ваша сім'я від цього залишається голодною, тому що ви нічого зварити нормально не можете. Це ваше право. Займатися цією маячнею далі. Процес виборів, хоч на нього і впливають олігархи, але це є процес, який так собі встановила українська нація. І не поважати цей процес просто ми не маємо права. Тому ми робимо те, що ми робимо, і якщо ми бачимо, що нічого з цього не вийде, то ми просто нічого не робимо. Ну, ми не придумуємо якісь там застави на конституційна, там оце не так, а взагалі давайте зберемо вічі, на цьому вічі вибори, оберемо президента. Ну, ви можете обирати кого завгодно, але цього президента не признає жодна країна світу. Чому? Тому що ви зробили це не в конституційний засіб. От і все. Добре. Що остається? Остається те, що я вам рекомендую. Я рекомендую всім, хто все ж таки хоче йти на вибори. Я раджу всім, хто розуміє, що Петра Порошенка, негідника, зрадника, посіпаку Кремля, справжнього посіпаку Кремля, справжнього сраколиза Путіна, треба прибирати від влади. Я рекомендую вам зробити все, що від вас залежить, для того, щоб Зеленський і Кошулинський потрапили в другий тур. Якщо ви не байдужа людина, якщо ви за сучасну або осучаснену Україну, або якщо ви за національну Україну, націоналістичну Україну, ці дві людини повинні потрапити в другий тур. Що та людина, що та дає часткову надію, пояснюю, не 100% гарантію і навіть не 80% гарантію, але дає надію на те, що будуть серйозні перетрубації, на те, що будуть серйозні зміни в менеджменті країни, в кадровому складі менеджмента країни. Це, я думаю, ніхто з цим сперечатися не буде. Не треба очікувати і використовувати біполярне мислення, де присутні лише плюс і лише мінус в цій ситуації. Треба розуміти, що ці люди, Кошулинський і Зеленський,
не є кваліфікованими для революційних кардинальних змін, які ми всі очікуємо. Ви повинні зрозуміти, що ми хочемо, щоб баскетбольний м'яч зараз, от знаєте, в баскетбольній грі є пенальті, да? Ну, штрафний удар. І ми хочемо, щоб цей м'яч зараз залетів туди. І якщо б це був професіональний баскетболіст, відсоток, мабуть, 95%, що він з першої спроби туди її закине, правильно? Бо в них це відпрацьовано. Но замість цього виходить глядач якийсь, глядач з залу. Розумієте? Знаєте, я такі конкурси проводжу там в перерву. Виходить глядач з залу. Ну, один вищий, другий нижчий, той товстенький, той ще якийсь коротенький. Ну, шанс, що вони закинуть з першого разу цей м'яч в цю сітку, дуже-дуже маленький. І ось, що ми маємо зараз. Ми маємо некваліфікованих людей. Некваліфікованих десь морально, етично, некваліфікованих десь за професійними знаннями. Тому що школа ВО «Свобода», на жаль, дуже сильно відрізняється від сучасної школи політики. Яку б той же пан Кошулинський, я би був набагато більш впевнений в людині, якщо б він, наприклад, хоча б роки два вчився в Аризоні, в мене, в Фініксі, є у нас Фінікс School of Global Management. Це серйозна школа. Я зустрічав професіоналів розвідки ЦРУ, які закінчували цю школу. Можете собі уявити, який там рівень підготовки. От якби пан Руслан хоча б роки два походив ту школу, то я вже знав, що з деякими мантрами ВО «Свобода» він вже в розумі своєму серці не погоджувався. Бо вони є outdated, вони є устарівшими, необ'єктивними, невідповідаючими дійсності. Розумієте? Ну, на жаль, цього не сталося. І пан Кошулінський у нас випускник університету ВО «Свобода», який якість навчання в ньому, на жаль, бажає кращого, на мою думку. Пан Зеленський у нас випускник театрального училища. Да? Чи, ну, ви розумієте алегорію, що я намагаюся сказати. Пан Зеленський займався своїм шоу багато років, да? Відтачував свою майстерність написання сценаріїв. Для того, щоб люди сміялися. Звісно, шукав популізм, бо щоб люди сміялися, треба сподобатися багатьом людям. І жарти пана Зеленського, деякі американська публіка, наприклад, сміятися не буде. Або публіка Західної України сміятися не буде на ці жарти. А от публіка, наприклад, там з Кривого Рогу, на ці жарти сміятися буде. Я зрозуміло пояснюю. Тобто пан Зеленський шукав той продукт, який буде споживатися більшістю аудиторії. На це пішло багато років, і на політичний кругозор часу не було. Тому пан Зеленський йде в політику непідготовленим. Пояснюю, що пан Зеленський має набагато більше шансів виходу в другий тур і взагалі перемоги, ніж пан Кошулінський. Проблема в цьому, вона була закладена нерозумною поведінкою націоналістів українських багатьох, які схопилися за якусь ідею X або ідею Fix, і цю ідею вони не розповсюдили за весь цей час на масові прошарки населення. Багато людей в Україні сьогодні, коли чують слово націоналізм або націоналіст, в них це одразу виникає негативне до цього ставлення. І це великий прокол, велика помилка і недолік, великий недолік роботи насамперед агітаційної, інформаційної націоналістів. Великий недолік. На жаль, ну, як то сказав батько української корупції, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Тому націоналісти, самі цього не розуміючи, дуже сильно підкосили, підрізали шанси пана Кошулінського. Тому він з цих двох, на які я пропоную звернути вашу увагу і віддати свою частинку влади, з цих двох він самий слабенький. Пан Зеленський стоїть набагато вище за шансами над паном Кошулінським. Повторю, якщо ви не байдужа людина, якщо ви хочете своєю участю в виборах, що змінити в цій країні, спробуйте зробити так, щоб в другий тур потрапили Зеленський і Кошулинський. Інших кандидатів я
зараз вам пояснив свою абсолютно тверезу точку зору. В деяких випадках, навіть на власному прикладі, чому саме треба зробити так, інших кандидатів розглядати немає ніякого сенсу. Ці люди є людьми брехні, людьми темних сил, людьми, які пообіцяють вам що завгодно, але зроблять так, як буде зручно їм. Проблеми з Кошулинським і Зеленським. Продовжуємо цю тему. Зеленського я дуже сильно боюся, що ця людина своїм дещо розслабленим, з дещо розслабленим якби поглядом на життя в Україні, а пан Зеленський з правоохоронними органами сильно, скажімо так, не стикався і не бачив, я вважаю, не бачив на власному досвіді тієї degree, того градусу, того міри цинізму і беззаконня, які представники цих органів собі можуть дозволити. Так, він читає новини, але це не одне і те ж. Він це не розуміє. Пан Зеленський не розуміє, як я бачу з його нарад, своїм колом там людей, які йдуть до нього, запитують запитання, да, про щось ним радяться. Я не бачу у пана Зеленського розуміння першого пріоритету, з чого починається будь-яка корисна діяльність. Це абсолютно тотальна реформація правоохоронних органів. Без правоохоронних органів всі ці ідеї, всі ці закони, всі ці пом'якшення або більш сурові якісь покарання не буде працювати. Коли у вас пластилину зроблений ніж, виделка та ложка, ви їсти не зможете. Пан Зеленський не бачить цього пріоритету. Пан Зеленський, я взагалі не чую, щоб він щось казав, він щось каже, от ми приймемо закони, і коли йому задають питання якесь більш таке, він каже, ну, у нас група там наших спеціалістів підготувала закони. Він не розуміє роль Верховної Ради, яка абсолютно продажна, залишається продажною і буде продажною. Тому що змінити одну людину, як я колись сказав про наші плани змінень в Україні, змінити, і чому ми робили ставку саме на посаду президента? Бо змінити одну людину, тобто президента, набагато легше, ніж змінити якісний склад 450 людей. І ці 450 людей, нехай 50, нехай навіть 100 з них будуть абсолютно чесними, адекватними людьми, але решта 350 є на зарплаті олігархів, залишаються на зарплаті олігархів, нікуди з цієї зарплати йти не збираються, і це баді законодавче буде тормозити і саботувати будь-який процес. Без правоохоронних органів діючих, які, до речі, повинні бути аполітичними професіоналами, нічого не буде. І у пана Зеленського я це не побачив. Я так розумію, пан Зеленський бачить реформу правоохоронних органів саме так, як може їх бачить Володя Парасюк, тобто просто зміненням якихось керівництва, яких людей на посаді. І що я пророчу пану Зеленському? Мій прогноз пану Зеленському, що у випадку його перемоги і нерозуміння того, що правоохоронні органи в першу чергу треба повністю під корінь зрізати і побудувати нові, з нього зроблять другого Ющенка. Пан Зеленський поб'ється, помикається, подергається і заспокоїться. І буде у нас в історії України другий Ющенко. І все, на цьому все закінчиться. Бо систему з законами та соціальними роликами не здолати. Для цього треба зуби. Про зуби пан не думає, бо він з ними навіть не зустрічався в житті і не знає, що це таке. І він думає, що от я дам якийсь там указ, вказівку, і все буде нормально. Ні, пан Зеленський, ваш указ і вказівки будуть саботуватися на середньому рівні. Я вам вже поясню, де. Навіть не на найвищому. На найвищий рівень ви може поставити людей, які ще будуть більш-менш слухняні, але на середньому рівні середнього командування ваші всі ініціативи будуть саботуватися. От, пан Руслан Кошулинський,
являються ще більш для мене загадковою особистістю, яким саме чином пан Кошулинський збирається змінювати цю державу, я сподіваюся, не так, як це робив Махніцький, да, чи хтось там, ну, хто закінчив цей університет ВО «Свобода» і при першій же можливості продався і скурився. Я сподіваюся, що пан Кошулинський буде пам'ятати про побратимів, які ніколи не повернулися з фронту, і це буде його зобов'язувати до чогось. При цьому я пану Кошулинському також рекомендую, як і пану Зеленському. І чому я це рекомендую? Тому що причина одна. Причина одна – це ваша недостатня кваліфікованість. Ваша недостатня кваліфікованість. Якщо ви прочитали одну єдину книжку зразку 33-го року, це не означає, що у вас же є сучасні знання по економіці, по політиці. От. І я рекомендую пану Кошулинському свій націоналістичний, якби, момент, цей поштовх обов'язково підкріпити спеціалістами. Бажано з діаспори. Повторюю, яка важлива роль діаспори. Чому? Тому що ці люди чомусь ще навчилися. І будь-який діаспорянин, навіть, я не знаю, самий там затурканий ватний, все одно знає більше і розуміється в деяких речах, навіть побутових, краще, ніж людина, яка ніколи не їздила за кордон, ніколи не відкривала свій мозок для нових знань. Тому обов'язково треба участь всієї глобальної української сили, а не лише виключно дивитися, хто там в партії займав яке місце, хто був лояльний, хто був нелояльний і все таке інше. Бо ви нічого не побудуєте, ви побудуєте то ж саме, що і було, тільки з більш таким націоналістичним окрасом. Та й все. Добре, я готовий відповісти на запитання. До цього я їх не читав, не відволікався, тому прошу повторити, в кого є якісь запитання. Запитання, будь ласка, виключно по темі розмови, запитання по виборам, запитання по кандидатам, запитання по тому, чому я вважаю так чи інакше відносно того чи іншого кандидата. За образи буде бан. За відхилення від теми буде ігнор. Будь ласка. Так, да, я звертаюсь до вас і кажу вам багатьом саме тому, що у вас присутня ментальність найменшого зла. Да? От найменше зло Зеленський, ну давайте за Зеленського. Саме тому я вам це пропоную. Був би я в іншому середовищі, я б пропонував дещо інше. Для чого цей полум'яний авторитетний оратор топить єдиного кандидата українців і військового? Вибачте, но пан Кошулинський теж є українець і військовий. Чому, з якого переляку вже, я не знаю, я вже підозрюю, це ви за Гриценка або за Смішка. Чого це він у вас єдиний українець і військовий? Пан Кошулинський теж єдиний українець і військовий. Так що тепер? Навіщо вам соціаліст Кошулинський? Мені не треба соціаліст Кошулинський, я не йду за Кошулинського голосувати. Я вам просто поясню. Якщо ви не байдужа людина і вже не можете ніяк від цього синдрому давайте обирати на менше зло, то хоча б обирайте Кошулинського і Зеленського, щоб вони вийшли в другий тур, а там буде видно. Чому Смішко не може пройти? Смішко може і може пройти. Багатьом людям подобається сильна сталінська радянська рука. Будь ласка, хочете сильну сталінську радянську руку, яка наведе порядок, тобто веде своїх людей, повикидає чужих людей, і все продовжиться, як і було, бо все побазовано на радянських принципах. Голосуйте за Смішка. Я сказав, я критикував Смішка, лише прочитавши його програму. Коли ж я пішов його слухати, що мені там багато написало, от ти його не слухав, а він там розвернувся. Він... Коли я послухав цю людину, я сказав одразу, він ще гірше, ніж я думав. Все. Пан Володимир Цебатюк, якщо у вас погано слухом, я пояснюю вам особисто, мабуть, перший раз і всім іншим в сотий раз. Я ні за кого голосувати не буду на цих виборах. Я не бачу кандидата, якому я маю честь віддати свою дольку влади. Я її віддавати нікому не збираюся. Я не бачу кандидата, за якого я потім не буду червоніти. Так, зрозуміло?
Все, я в цих виборах участі особисто не приймаю. Крапка. А Дерев'янко як? А ніяк. Людина вирішила рейдернути політичний рух Саакашвілі, і ви розглядаєте його кандидатуру. Так кого ви достойні? Рейдерів? То не плачтесь потім, що ви щось там створили з нуля, поклали 10 років свого життя, і у вас це рейдернули, коли воно стало успішним. Не плачтеся, бо ви виправдовуєте рейдерів, бо ви не бачите в рейдерстві нічого поганого, коли воно не стосується вашого особистого хазяйства. От коли ваше хазяйство, вашу ферму рейдернуть, от тоді у вас очки розплющуються, і ви починаєте бігати і волати про несправедливість. Це справедливо віддати свою частинку влади людині, яка рейдернула або спробувала рейдернувати цілу політичну партію. Ну то що, то про що казати? Зеленський не володіє українською мовою, як він може бути президентом? Знання мови не є самим головним. Це важливе, але не саме головна кваліфікаційна здібність. Порошенко володіє українською мовою, хоча теж погано. І що? Звісно, ми хотіли би мати нормального президента, який вільно спілкується краще за мене українською мовою, в якого українська мова є головною, на якій міркує, да? І коли він намагається щось сказати російською, то видно, що вона його неприродня і нерідня. Ну, я ж пояснюю. Вийшли кидати цей баскетбольний м'ячик глядачі, а не професіонали. Якщо Зеленський запропонує вам роль реформатора правоохоронних органів, ви приймете таку ношу? Так, в команді Зеленського я прийму таку ношу. В команді Зеленського або Кошулінського. Іншим я не вірю. З Зеленським та Кошулинським я знайду спільну мову і зможу пояснити, чому треба робити так чи інакше. Іншим радянським динозаврам щось пояснювати цим Гриценкам, Смішкам без... Взагалі, це просто якась марна трата часу. Вони це не розуміють, не зрозуміють. Для них сказати, що не буде ніякого міністра МВС і не буде ніякого міністерства, яке контролює всю поліцію по всій країні, для них це все одно, що небо на землю впало. Розумієте? Вони, в них буде розрив мозку, і вони будуть дуже сильно страждати. І, звісно, ніколи не погодяться на це. Не так важливо, як проголосують, ніж те, як порахують. Що з цим робити? Я не знаю, пан Віталій Грушевський, що ви пропонуєте? Значить, сідайте на машину, їдьте за цією фурою, яка повезе бюлетені. З тим, щоб побачити, що ця фура поїхала і приїхала туди, куди треба. Ось що з цим робити. Мене чого ви питаєте? Я ж трак не розверну, через океан його на корабель не поставлю, і я просто не встигну фізично прибути до вашої області, де ви знаходитесь, і це зробити. Залишаємо все, як є. Ні, цього робити не можна. Це називається залишити статус-кво. Цього робити не можна. 5 років руйнації України і геноциду населення буде продовжуватися вже в більших масштабах. Людина вже буде знати, що наступного в нього шансу не буде і буде вже йти без приділу. Саме головний недолік Порошенка – це те, що в нього нема межі його жадобності, його цинічності. Саакашвілі пропонує себе Зеленському з допомогою реформ, а також в нього є досвід президентства та зачищення нікчемних кадрів. Одного Зеленського і Саакашвілі недостатньо. Треба багато розумних, грамотних людей для того, щоб це зробити. Давайте не будемо плутати Грузію з її населенням, яке менше населення Києва, з України. Це не одне і те ж. І в Грузії в них теж було все не за 5 хвилин. Тож ваш голос, можливо, вкрадуть. То може метеорит в землю вдариться. То може хтось зараз воно буде йти у мене перед вікнами і обісреться. Що це взагалі? Про що розмова, я не розумію. Правильно, всі, хто працював в силових совєтських органах, на крючці у гадьоноша Путлера і Смішко в тому числі. Ну, я думаю, що це просто елементарна логіка. Зеленський найбільше зло. До вашого відома, чому голову людям морочите? Ніхто нашу неньку повію не називав і не вимагав пріоритету російської мови. Я не пам'ятаю, що пан Зеленський вимагав пріоритету російської мови. Далі, де Україну
Зеленський називає повію, будь ласка, знайдіть це місце, покажіть мені, я буду обурюватися разом з вами. Самий гучний скандал виступу Зеленського був в тому, що вони в Юрмалі, здається, в якоїсь країн Балтії, вони демонстрували поведінку українського уряду, який ходить з протягнутою рукою по всьому світу і клянчить гроші. Я з цим погоджуюсь. Уряд український ходить по всьому світові і каже, дайте нам грошей. Коли ми їм сказали тут з Америки, ми вам дамо пуансон і матрицю, щоб ви калібр перейшли нарешті з цього 5,45 радянського російського калібру на 5,56 натовський калібр, вони сказали, ні, не треба нам давати обладнання для патронного заводу, дайте нам краще грошей. А ми самі розберемось. От і все. Я не бачу нічого в цьому, що якщо у вас є питання до Зеленського, я вважаю, пані Тетяна Іванейко, замість того, щоб розводити срач, я вважаю, ви повинні написати відкритого листа пану Зеленському з вимаганням пояснення його поведінки під час концерту в Юрмалі. І конкретно задати йому запитання. Чи називали ви нашу країну повією? Чи ви асоціювали нашу країну повією? Чи ви мали на увазі лише виключно продажний корупційний український уряд? Я думаю, його відповідь вас задовольнить. А зараз ходити і перекручувати факти, і використовувати ці начебто факти, як факти для того, що він там недостойний, він там те, я вважаю, це ви самі собі брешете. Коли ви, пані Тетяна Іванейко, самі собі брешете, ви шкоду робите не Зеленському, а ви шкоду робите собі. Олег Шевченко, я особисто буду голосувати за Зеленського. Це нікого не цікавить, пан Олег. Я просив по темі задавати питання. УНА контактували з Зеленським? Ні, УНА з Зеленським не контактували. Якщо буде низька явка, залишається Порошенко. Ні, пані Наталя, це неправда. Він не залишається. Він повинен виконувати свої обов'язки до результатів виборів. Яка б не була низька явка, вибори відбудуться. Чи готові ви допомогти Зеленському реформі влади? Так, я думаю, що я особисто готовий допомогти Зеленському або Кошулинському у реформі влади. Всім іншим допомога закінчиться лише тим, що мені будуть, як Олександру цьому, як його, Боровік, чи хто це був, з Німеччини приїхав, взяв українське громадянство, йому і проводи різали, щоб інтернету в кабінеті не було, і табличку на кабінеті там міняли, і там Яценюк щось ходив, там пальці йому в очі втикав. То буде таке, якщо я буду допомагати там Тимошенко або Порошенко, або там цим радянським динозаврам, то це закінчиться якимсь мордобоєм, я впевнений. Ну, до лісу справа, я сподіваюся, не дійде, але комусь я в рило дам прямо в прямому етері, це я себе просто не стримую, і на цьому все закінчиться. Так що, приблизно так. Саме достойний кандидат – це Кошулинський. Пан Василь Козак, навчіться не розмовляти радянськими гаслами. Добре? Саме, як там, мір всьому міру, да? Партія міра, страна саме лучша, да? І все таке. Перестаньте. Якщо Кошулинський саме достойний, це треба доказувати якимись аргументами і фактами, а не просто казати, от він саме достойний. Галіна Губко питає, критикувати всіх і чекати ще 5 років? Я не знаю, чого ви чекаєте. У мене робочий день складається з 14 годин. Навіть більше 16 годин, який в мене повністю зайнятий моєю роботою, добробутом моєї сім'ї, американською економікою і розбудовою української національної армії, закордонних частин української повстанської армії, громадською діяльністю, написанням програм, написанням статутів, обміркуванням інших там менеджерських якихось дій. Розумієте, це багато роботи. Я займаюся цим. А ви сидите і чекаєте, ну то ваша позиція життєва. У мене зовсім інша позиція. Нікого я не чекаю. І я вірю в те, що якщо українська нація зараз програла ці вибори, і жодний з цих кандидатів, хто б не переміг, не приведе до кардинальних змін, то ми за 5 років в нашому середовищі можемо виховати і просвітити, і навчити майбутнього кандидата, який все ж таки приведе націю до перемоги. Я займаюся саме цим. А чим ви займаєтеся? Я не знаю, вас не питаю.
Якщо ви мене запитуєте, то я вам пропоную, долучайтеся до цього процесу. Тоді ви не будете казати, що ви чекаєте, критикуєте всіх і чекаєте. І взагалі, ви намагаєтесь мене критикувати? Яке у вас право це робити? Що ви зробили, скільки ви зробили, що ви маєте право мене критикувати і взагалі оцінювати мою діяльність? Вибачте, тільки зайшов. Смішко? Ні, не смішко. Гриценко? Я вже пояснив. Де докази розслідування, що Юля щось украла? Пан Володимир, розслідування про те, що Юля щось украла, знаходяться в американській прокуратурі. Є така прокурор американський Марта Борщ. Напишіть їй листа, ці матеріали, вони в вільному доступі, я думаю, вона вам відправить ці копії. Це перше. По-друге, тут річ не в тому, що Юля щось крала, а річ в тому, що Юля монопольно перепродавала російський газ вам особисто. Вам особисто, монопольно. Тобто, що таке монопольно? Це, як правило, ціна не відповідає дійсності. Ціна не відповідає дійсності. Тобто, вона на вас наживалась, монопольний засіб, що є негарним вчинком, вважається, в сучасному світі. А ви з цим погоджуєтесь? Погоджуйтесь. Ви можете показати свою підтримку людині, яка вас обкрадала, тим, що ви можете піти і проголосувати за неї. Вона стане президентом. Я думаю, вона вас ще буде далі обкрадати. Ви будете радіти. Нікого не нагадує? Вам не нагадує це, як мінімум 50% українського населення, яке ідея наступає на ті ж самі граблі, виправдовує злодіїв, брехунів, а потім дивується, що в житті щось не так і чому ми так погано живемо. Ви ще не знаєте, як ви погано живете. Я б вас привіз би в Сполучені Штати Америки, помешкали півроку, а потім насильно привіз би вас назад в Україну. І ви би порівняли. Та не голосуй, як не хочеш, твій голос забере собі Порошенко. Ні, не забере він мій голос, пан Василій Васюк. І мені взагалі дивно, що ви, багато людей притримуються такої думки. Це насамперед демонструє ваше невигластво в виборчих процесах. Ви навіть не розумієте, як це відбувається. Ви собі щось там придумали і носитесь цим, як дурень з писаною торбою. Що я можу зробити? Ні, якщо я не проголосую, ніхто не піде і напише, що там Рустам Ташбаєв проголосував. Тому що Рустам Ташбаєв не голосував, та ще й оголосив про це. Та й все. Ніхто це робити не буде. Не придумайте. Якщо будуть якісь фальсифікації, то фальсифікації будуть саме тих, хто з'явився на виборчих участках, дільницях. Чому? Тому що йде окремий облік, хто з'явився, і окремо йдуть бюлетні. Якщо ви цього не знали. Ви не знаєте елементарщини, це я бачу по вашим сентенціям, по вашим цим перлам. Ніхто не хоче нічого, розумієте, мені знайомий один сказав, як, Рустам, ти можеш ось цій країні намагатися змінити, якщо не може знайти людину, яка має достатньо розумових здібностей і самодисциплини взяти, прочитати аркуш друкованого тексту з початку до кінця. От і все. Ви піваркушу прочитати не здатні. Ви собі придумали, щоб не розбиратися, щоб не вчитися, щоб не копати, щоб не з'ясовувати. Ви просто взяли шорткат, ви ледащо. І ви вирішили для себе, якщо я не проголосую, Ташбаєв не проголосує, його голос собі забере Порошенко. І все. Ізі-пізі. Легкий вихід. Не треба сидіти, щось вивчати, розбиратися в цьому процесі. Як це відбувається? Де саме відбувається фальсифікація? Нащо це нам треба? Город, картопля, корова недоїна. Будемо ми там в чомусь розбиратися. Отак ви і живете. От ви демонструєте своє невигластво. Якщо Ташбаєв не піде голосувати, то Порошенко використає його голос. Як? Яким чином? Чи обов'язково президент повинен бути головнокомандуючим? Не обов'язково, але так заведено, нічого в цьому страшного немає. Володя Чекало, ви не бажаєте надіслати свою програму Зеленському і обговорити її з ним. А що ви це взяли? Пане Володя Чекало, давайте зробимо по-іншому. Давайте ви зв'яжетесь з Зеленським, і Зеленський запропонує мені з ним хоча б поспілкуватися. Давайте зробимо так. І коли ви пройдете оці моменти, от тоді ви скажете свою оцінку.
Тоді, я думаю, у вас очки відкриються трошки, і ви зрозумієте, як ви зараз неправі. І за мене казати, що я щось не бажаю. Я вам казав, що я не бажаю, я не казав такого. А дарувати свою програму перед виборами я нікому не збираюсь з цих нових голосів. Бо вони крадуть. Може, не пан Зеленський, а він не крав. Пан Зеленський склав програму дуже розумно. Він переклав відповідальність за це на українців. Він сказав, ось вам моя сторінка в соціальних мережах. Будь ласка, пишіть, що ви хочете побачити в програмі. Коли люди йому написали 100 тисяч приблизно пропозицій, вибрали, скільки вони там вибрали, і з цього склали програму. Так що програму Зеленського складав не Зеленський. Якщо ви почнете докапуватися до чогось, Зеленський завжди скаже, вибачте, але це те, що хоче народ України. І він дуже розумно це зробив. Проблема в тому, що народ України недостатньо освічений ще, щоб писати не рожеві мрії, а реальну програму. Ну, це вже інша справа. А мене не треба звинувачувати, що я з кимось не хочу кооперувати чи що. Я сказав, я зроблю все, що від мене залежить, якщо це йде на користь нації і країни. Крапка. Зеленський – це Коломойський. Як це вам подобається? Пан Василь Казак, не знаю, ви вже писали мені якусь маячню чи ні. Зеленський – це не є Коломойський. Я вам це пояснюю. Зеленський – це Зеленський. Коломойський – це Коломойський. А якщо за вашим принципом з найменших зол, то якщо б у мене був вибір, з ким з українських олігархів взагалі розмовляти про те, щоб Україна стала сучасною державою, це був би пан Коломойський. Чому? Тому що пан Коломойський, за моїми даними, дав 500 тисяч доларів на українську військову техніку для того, щоб евакуювати її хоч щось з Криму. Він врятував багато сотень одиниць бойової техніки для Збройних сил України. З власної кишені. Це зробили не ви, пан Василь Казак, це зробив пан Коломойський. Да, єврей, да, олігарх і все таке інше. Да, можна сказати, він свій інтерес захищав. Ну, якщо інтерес пана Коломойського співпадає з інтересами територіальної цільності України, то я не маю нічого проти такого інтересу. Пан Коломойський, кому невідомо, має більшу частину своїх статків, а конкретно 3/4, а конкретно 75%, в кого ще розум там на відсох, і вони розуміють, що таке 75%, він має ці статки на Заході. Насамперед, в Сполучених Штатах Америки. І на Заході, в Сполучених Штатах Америки, до пана Коломойського нема жодних запитань. Чому? Тому що він керує і менеджує свої статки згідно американського законодавства. Тобто пан Коломойський демонструє, що він може бути законослухняним громадянином, платником податків, нормальним законним менеджером, не ганятися за сверхприбутками, спокійно собі колядувати на своїх грошах чесним засобом. Він це демонструє. Тому, якщо я б розмовляв з кимось з олігархів, я б не розмовляв ні з ким, але з Коломойським я би розмовляв. А там вже рішення друге. Чи пан Коломойський готовий, щоб четвертина його статків також працювала за тими ж самими принципами, як 3/4 його статків працюють на Заході. Тобто законним, антимонопольним, демократичним, да, які ще слова вам треба сказати. Я думаю, що він на це погодиться. Якщо б я розмовляв з паном Ахметовим, або паном Медведчуком, то я думаю, що там було б зовсім по-іншому. Бо в них все побазовано на російському безпреділі. Якщо це зрозуміло, да? Тому там розмовляти з цими людьми нема про що. Так що, знову, я людина якби більш принципова, я не керуюсь принципом найменше зло. Ну, якщо керуватися тим, що українці дуже люблять, да? Тобто, це відро іржаве, це відро диряве, це відро пом'яте. Ну, трошки продержиться, давайте пом'яте оберемо. О. То Коломойський це ще не саме гірше, що могло статися. Наталя Вялова, по-вашому, у нас нет виходу, і нам просто стається плить по течению і ждати ще 5 років. Я на це питання вже відповів, я не розумію суть цього питання. Вам ніхто не пропонує плить по течению. Будь ласка, доєднуйтесь до Української національної армії, створюйте середовище, в котрому ми вигартуємо, знайдемо, вигартуємо, навчимо, зробимо кваліфікованим, грамотним людину, яка піде на наступні вибори і стане президентом України за нашою підтримкою.
Причому тут 5 років плити по течії. Якщо ви звикли все життя плити по течії, то тоді да, тоді ми те, що я пропоную, ви можете навіть не слухати. Бо ви, у вас плюс і мінус. У вас або проголосувати за лайно якесь, але на менше з усього лайна, яке є, або плити по течії. Більш вашої палітри, так званій, нема ніяких кольорів. Там тільки є чорне і біле. А насправді, я вам пояснюю, життя ваше, особисте, громадське, політичне, це дуже велика палітра, в якій є багато кольорів. Обирайте, який найбільш корисний. І займайтеся, хто вам заважає. Ну, ми звикли, що хтось повинен прийти до влади, да, і зробити нам класне життя. Нараховуючи чужі статки, але впевнений, що генерал-полковник, доктор наук не може бути бідним. Може, ви самі сказали, де і скільки вкрав Смішко, не транслюйте примітивних дурниць. Не знаю, це Віталію комусь відповідає людина. Хто там що вкрав? Я не розбираюсь, хто що вкрав. Я взагалі не розбираюсь, що хто що вкрав. Я розбираюсь і розказую про те, які тенденції і що буде. Ага, і до цих пір патрону заводу немає. Армія, мова. Ну да. Ну а як? Я в 15-му році розібрався, куди це все йде. Що це за президент такий? Що програму перезброєння, яку ми з Америки йому запропонували, вони дуже швидко похирили. Дуже швидко. То я вже зрозумів, звідки там, як то кажуть, рука Кремля? Я побачив, звідки справді рука Кремля. Щоб свалити Пороха, треба голосувати за самого рейтингового кандидата, а потім розберемося. Якщо Порох станеться, кінець нашій країні. Кінець цієї країні буде, якщо там 75% кандидатів прийдуть до президентства. В країні буде кінець. Тому не придумуйте маячні, не створюйте дилему там, де її немає. Це є один з прикладів псевдологіки, який ви зараз демонструєте, пані Євгенія Волянська. Бо вас так привчила російськомовне середовище. Російськомовне середовище і раціоналізму, і псевдологіки привчило вас створювати якусь паніку там, де її нема. Поясню вам. З 40 чи скільки там претендентів на престол, якщо 30 прийде, країні буде кінець. Вони так чи інакше будуть тягнути її до кінця. З інших там 10, да, 8 на прохідних і 2 такі, що ще більш-менш. Крапка. Все. Не треба придумувати, от давайте за саму рейтингову. Бо самий рейтинговий після Порошенка є Тимошенко, до речі. Зеленському ще треба поборотись. То що, давайте за Тимошенко? Ну, тоді вона країну зруйнує, я знаю, на півроку пізніше, ніж Порошенко, наприклад. Не придумуйте маячню. Ви самі придумуйте маячню, самі себе переконуєте в ній, та ще несете її в маси. Ідіть навчайтеся, ідіть. Ну, я не знаю, ну не треба їхати в Англію. Не треба їхати в Америку. Ідіть онлайн. Ну, треба брати англійську мову. Беріть словник, беріть гаджет, яким ви зараз пишете ці коменти. І не займайтеся маячнею. Вивчіть англійську мову. Потім сідайте, онлайн-курси є. Як працює уряд? Як працює те? Безкоштовні. Вчіться. Ну, вчіться вже нарешті. Ну, скільки можна? А потім будете... І все, у вас оця псевдологіка сама зникне. Ви... Будете самі розуміти, яка це маячня. Придумали поголо. Приклад псевдологіки. Путін сказав, що будь-хто, що був президентом, аби не Порошенко. По-перше, це придумали. Такого Путін не казав. Ну, добре. То все, це означає, що треба голосувати за Порошенка. Я такої маячні дебільної, я не знаю, там цих дикунів, у котрих купили острів Манхеттен, де зараз квадратний метр землі коштує більше мільйона доларів, а купили в них цей острів Манхеттен за 8 пляшок віскі і 24 долари Сполучених Штатів Америки на той час. Придбали весь острів у індіанців. Цим лохам і то втюхували, я думаю, щось більш розумне, ніж втюхують вам. От я впевнений в цьому. Путін сказав так, от давайте зробимо навпаки, як зробив Путін. Тобто Путін сказав, Гайдай дуже красиво це теж розклав. Саме цей аргумент. Путін сказав, якщо ви оберете когось іншого, а не Порошенко, то я нападу. Ну так кажуть всі порохоботи, да? Якщо не обрати Порошенко, то Путін нападе. Так зачекайте, то це означає, що що? Що Путін пропонує обрати Порошенко? Або запугає тоді страхом і силою? Ви розумієте? Чому Шухевич підтримав Порошенка? Тому що він зрадник.
якщо він це зробив. Я не чув про це нічого, я пояснюю. Якщо він підтримав Порошенка, значить він зрадник. Значить, він закінчив університет імені Олега Валерійовича Ляшка, да? Політичної повії України, відомої. От у росіян є Жириновський, який продає свої голоси, кому треба. Ну, вже не продає, бо вже все, Путін вже все заграбастав. Ну, Жириновський був одним з інструментів знищення зародиша цього демократії в Росії. Бо він зробив партію на своїх популістичних гаслах, на своїй неадекватній, але фламбоєнт поведінці, яка привертала увагу. Він зробив цілу партію, і потім він цю партію використовував для політичного заробітку, як політична повія. Він продавав голоси той чи іної фракції, з ким він домовився. Цим самим займається наш великий цей пастух, корівник Олег Валерійович Ляшко. Якщо Шухевич підтримав Порошенка, значить університет Ляшка він закінчив на відмінно. Ганьба. Довжина шляху не має значення. Значення має бажання йти цим шляхом. Погоджуюсь. Спитати у Зелі, щоб Зеленського комусь щось відповів у відкритому ефірі чи на дебатах, такого не було. Ще вони цураються, обуляються, що не на нать це вирок кандидату. Ну... Юлька буде 100%, Владік Ром так сказав. Ну, добре. Дивіться, Владік, перед тим, як щось таке казати, в Штатах ми кажемо так, put your money where your mouth is. Це означає, поклади свої гроші там, де є твій рот або твій язик. Скільки кладете за те, що Юлька буде 100%? Та й все. І тоді ми побачимо серйозність вашої сентенції. Многие говорят, что если будет Порошенко, в Украине делать нечего. Нужны радикальные меры во всех сферах. Ну, пані Тетяна Дячкова, вы ничего нового не сказали, на жаль. Ну, це всі і так знають. Деньги ж у Юлі взяв? Хто? Хто взяв у Юлі деньги? Я не знаю. Олександр Гріндер з кимось розмовляє. Не знаю з ким. Якщо, ну, я просив задавати питання до мене. Якщо ви задаєте питання, ставите питання до мене, ну деньги ж у Юлі взяв. Я у Юлі не брав ніяких грошей, я Юлю взагалі жодного разу не зустрічав. Члени моєї сім'ї зустрічали, навіть фоткались, але я її не зустрічав. Я їй грошей ніяких не давав, вона мені ніяких грошей не давала. Я не знаю, до чого це взагалі. От ви навчіться, якби, ну, фокусуватися на тому. Сказано. Задавайте питання мені. Ви починаєте, може, там між собою розмовляти, я не знаю. Ну. Моя думка, нікому не нав'язую. Слухав уважно всіх кандидатів. Зеленський не конкурент Кошулинського. Він ще сирий, мало підготувався. Повторюється моя думка. Пан Василь Козак, як би там не було, але Зеленський приблизно має в 3 рази більше електорат, ніж пан Кошулинський. А може в 4 навіть. Побачимо. Побачимо, хто потрапить в другий тур. Ми взагалі побачимо просто відсоток, скільки проголосує за Кошулинського, ми ж це побачимо, і скільки проголосує за Зеленського. Я думаю, що ви будете неприємно здивовані, що українці на такі речі, як хтось там трошки не підготовлений, більшість з них навіть уваги не звертає. Інтерв'ю Володимира Зеленського з представниками світових ЗМІ. Times, Post, Bloomberg, Spiegel, Economist, Figaro, Atlantic Council від 21 березня. Окей. Це не питання. Це ви тут... Розумієте? От ви не розумієте етичних норм навіть. Пан Ігор Шпаченко, да? Шпаченко? Пан Ігор Шпаченко, ви... От у вас навіть... елементарної етики вам не заклали. Цей етер не є площадкою для вашої пропаганди Зеленського. От ви це не можете зробити, зрозуміти. Ви можете задати тут запитання. Я ж просив, задайте запитання або прокоментуйте щось конкретно по тому чи іншому кандидату, якщо ви вважаєте за потрібне щось коментувати. Ну ви зараз, от не розумієте, ви прийшли в мою хату,
розклали якусь косметику і починаєте гостям, які прийшли до мене на мою вечірку, на мій, наприклад, день народження. Уявляєте собі? Ви прийшли на мій день народження, сіли, поїли, попили, а потім дістаєте таку коробку, розкладаєте на столі, всі змушуєте тарілки підподвинути, да? І розказуєте про косметику Mary Kay, яка вона класна, купляйте от прямо зараз у мене. Ось ваша поведінка. Ви б так вчинили би? Ні. А тут ви так вчиняєте. Чому? Тому що у вас подвійні стандарти. Вас цьому не навчили. Ви не бачите в цьому нічого ганебного. І оце проблема. Це не етично, те, що ви зараз робите. Не етично. Іноземне видавництво написало: Путін Зеленського намазує шоколадом і проковтне. Чи не так це? Не знаю, яке іноземне видавництво. Іноземних видавництв дуже багато. Деякі з них повністю фінансуються, як Спутник ТВ, да? І інші з Російського федерального фонду. Так що мені це нічого не каже. Якби ви сказали, що так сказав Сергій Гайдай, який я людина, політаналітик український, яку я поважаю за розум, абсолютний розум, високий рівень освіти, незаангажовану думку, він людина, яка називає речі своїми іменами. Якби це Гайдай сказав, я прислухався до цього. Якби це сказав Нью-Йорк Пост, тобто Washington Post або New York Times, я прислухався би до цього як до думки Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, тому що прихильники цієї партії, ну, володіють цими виданнями. Якщо б це сказав Fox 5 News, я прислухався б до цього як до думки Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, тому що це поважне джерело, яке належить республіканцям. А коли ви кажете, якесь іноземне видавництво, слухайте, якісь іноземні експерти сказали вам, що у вас найкраща конституція у світі. Но про це ви почули не від іноземних експертів, бо вони розмовляють англійську мову, яку ви не розумієте. А це вам донесли українські підараси, які сказали, що експерти сказали, що конституція сама класна. А американці, як почитають цю конституцію, то жахнуться. Ну вони ж для вас не експерти, а ті експерти, бо ваші підараси вам це так сказали. Розумієте? Іноземне видавництво. Навчіться. Конкретно, видавництво яке? Таке-таке. Хто автор статті? Такий-такий. Все, ми підемо, подивимося, хоча б наскільки воно, це джерело, хоча б, ну, не брехливе, хоча б, чи що це за джерело. Розумієте? Ні. А, іноземне джерело сказало. Все, я що, повинен? Я повинен. О, іноземне джерело. О, все. Ні. Вибачте, я сам іноземне джерело. Ви бачите цей рівень ваш, власний? Я вас принижую? Ну, значить, я вас буду принижувати, якщо це призведе до того, що ви обуритеся і перестанете бути невигласими. Значить, я вас буду принижувати, якщо до вас по-іншому не доходить. Дай йди в сад, Любов Швець у нас захищає, я так розумію, лідера партії «Батьківщина». Прощі контракт, який підписала Юля, а потім віщай його. Шановна пані Любов Швець, я розумію, що російськомовний простір зробив з вас абсолютно, ну, носія псевдологіки. Я не хочу читати ніякі контракти. Нащо мені читати контракти, якщо я знаю, що людина монопольно продавала енергоносії української нації, українського народу. Мені цього достатньо. Які там були ціни? Ні, може ви мені скажете, що вона купляла за $1000, а вам продавали за 800. Тоді я зверну увагу на контракт, тоді я скажу: Боже, Мада Тереза українська, українська берегиня, вона з власної кишені доплачувала, щоб українцям було краще. Тоді я скажу: Боже, як я помилявся, Юлія Володимирівна, дайте по цьому ваші ноги. Тоді я клянуся, так і скажу. Ну, я сумніваюся, що Юлія Володимирівна займалася цим заради, щоб бути українською Мадою Терезою. Я думаю, що вона навпаки купляла за 800, а продавала за 1000. І на вас вона зробила свої мультимільйони, а тепер ви мені ще щось втираєте. Ви ще це виправдовуєте і доказуєте, і тисяєте мене носом в якийсь контракт. Да мені плювати на цей контракт. Якщо ти є частиною монопольної схеми, так мене вчили на Заході, ти є негідником. Все, крапка. У вас це толерується? То, будь ласка, толеруйте. Ну, не плачтесь, що у вас нема шляхів, що у вас нема лікарів, що у вас нема лікарень,
Щоб тебе щось тобі більш-менш зробили, треба в Феофанію потрапити. А у нас будь-який госпіталь потрапиш і все тобі зроблять. Не плачтеся мені. Тоді ви це заслуговуєте. Ви не те, що заслуговуєте, ви це виправдаєте. Ви в горло мені хочете вщепитися, захищаючи це. Йо. Ти бач, у нас йо тут вже пішло. Имея медіаресурс Коломойську, можна привести к победі козла с огорода. Согласны? Пан Константин Піянковський, це псевдологіка. Бо маючи ядерну зброю, можна розпочати Третю світову війну. Ну правильно? Ну правильно. Скільки країн має ядерну зброю на сьогоднішній день? Чому Третя світова війна не розпочинається? Не думали про це? Ресурси Коломойського не маленькі. Але вплив Коломойського досить сильно зараз обмежений в Україні з боку Порошенка та інших олігархів. Кому завгодно можна привезти? Від вас залежить трошки, правильно? Кому ви віддаєте більшу перевагу? Зеленського чи Кошолинського? В кого з них двох більше шансів на перемогу? Я нікому взагалі не віддаю перевагу. Більше шансів на перемогу у Зеленського. Втричі більше шансів на перемогу у Зеленського. To be exact. Щоб бути точним. Інші громадяни можуть взяти ваш приклад і також не підуть голосувати. Що буде тоді? Пан Микола Куріян, нічого не буде тоді, тому що тих, хто захоче не голосувати за того, що так на них вплинув Рустам Ташбаєв, буде, наприклад, 3 тисячі максимум. 3 тисячі максимум буде таких людей на, скільки зараз населення, я не знаю, по даним ЦРУ на 17-й рік було 17,8 мільйонів працездатні. Приблизно, скільки там у нас, хто може голосувати тоді, виходить, наприклад, нехай буде 26-28 мільйонів населення. 3 тисячі людей на 28 мільйонів населення. Нехай половина з них не піде взагалі голосувати. Це буде не за того, що Ташбаєв їм так сказав, а просто це такі люди, які пасивно до цього відносяться і раніше відносились. Тобто у нас голосуючих, нехай буде половина цього, тобто 14 мільйонів населення піде голосувати. Від того, що 3 тисячі буде голосувати чи не буде голосувати, абсолютно нічого не зміниться. Не треба перебільшувати мій вплив на населення України. Прошу вас. Мені приємно, звісно, але я приблизно знаю, скільки я можу вплинути. Слабо контракт Юлі в кінці концов освітіть, так і формула для таких, як ви є. Пані Любов, коли ви починаєте таких, як я, і оце російську мову, будь ласка, не забруднюйте. Мені неприємно з вами навіть спілкуватися. Мені контракти ці ваші освічувати нема чого. Я ще раз сказав. Я прокурору Сполучених Штатів Америки вірю, ніж тисячі таких, як ви. Вас таке влаштовує? Пані Любов Швець, ви починаєте казати для таких, як ви, да, оці більшовицькі діла, я вже ворог народу, да, там, чи що. Для таких, як ви, хай вас буде тисячі, хай вас буде 10 тисяч. Для мене слово одного американського прокурора важить більше, ніж 10 тисяч таких, як ви, будуть з прапорами ходити і скандувати, яка Юля у вас свята. І все. Крапка. Команда Зеленського буде обнародована після першого туру. Невостребованные бюллетні используть нечесні люди в комісії на пользу того, за кого вони там сидять. Пані Юлія, це теж абсолютно вигадана якась тема. Пустих бюлетнів є ціла купа, якщо вони треба. І вони вже заготовлені. І вони будуть переписуватися у момент, коли вантажівка з'їжджає на якусь там лісову дорогу. Да? Спалюються бюлетні і ті вже заготовлені, написані нові, вкидаються тоді. Отак відбуваються фальсифікації. Но казати про те, що от вони використають саме той бюлетінь, який ви не прийдете на ділянку, це абсолютний булшит. Цього не буде. Не буде голоса людини, яка не була на виборах. Бо це буде дуже великий скандал на весь світ. Коли людина, дата народження, да, ім'я по батькові проголосувала, людина скаже, зачекайте, у мене купа свідків, що я в цей час вдома сидів, вареники їв. Цим ніхто займатися не буде. Візьмуть ті бюлетні, які везуть, порахують їх, скільки їх, спалять і
точно таку ж кількість вкинуть. Ну, на, ну вивчіть хоча б, ну вивчіть, як це робиться. Ну вивчіть хоча б, як вас обманюють. Потім ми будемо розмовляти про цей обман. Ну, для, ну напружтеся, напружтеся. Ну до чого ж ви звикли? Ну які ж ви ледащі? Я в шоці, які ви ледащі? Як вам ліньки? Вивчити елементарне, як вас найобують. Ви не можете навіть це зрозуміти. Ви кричите на весь світ, як вас найобують, але як вас найобують вивчити, ви не здатні. Я вибачаюсь за емоційний виплеск. Лично я голосую за Гриценка, а вибираю між Зе, По і Ю, розуміється, лучше Зе. Плюс он буде прививки для України проти невигластва і популізму. Ну, коли ви йдете голосуєте за динозавра радянського періоду Гриценка в першому турі, а не за Зеленського, то ви покращуєте шанси Порошенка та Тимошенка потрапити в другий тур, а Зеленський в другий тур потрапити, ну, якби, йому буде більш важко, тому що ви свій голос, знаючи, що він краще за Порошенка та Юлію, віддали все одно комусь іншому. Коломойський украл у нас 6 мільярдів доларів. Можливо. У вас всі крадуть, Наталя Іпатова. Наталя Іпатова, ви нічого не крали? Скажіть, за все своє життя. Ким ви працюєте? Що ви робите? Ви нічого не вкрали? Нічого ніде не потягнули? Ні? Ну, бо у вас 95% населення, я кажу, 3/4 глядачів, які зараз мене дивляться, щось вкрали за своє життя в Україні. Я крав. Малий був, ходив на завод цей, на практику в 9 класі. Щось погано лежало, мені подобалось, блискуче, я крав, клав в кишеню та ніс. Бо всі так робили, правильно? Так виховували нас. Всі крадуть. Я не оправдовую Коломойського, але крадуть всі. Тому давайте зробимо так, щоб красти було невигідно. А от тоді ми будемо вже дивитися, хто там скільки вкрав. Це Терек П'янка. В коментах емоції. Ще у тверезу на умі, то у п'яного коментах. Супер повчально. Дякую, пан Стас. Пан Стас, нарешті я бачу, що ви зробили український шрифт. Бо було дуже... Я не хотів робити вам зауваження, але ну, нема виправдання тому, щоб писати російськими літерами український текст. Я дуже радий, що ви нарешті розібралися, як це зробити. Так що, Юля, пан Олександр Гріндерс? Та ні, я сподіваюся, що в другий тур вийдуть нашими зусиллями Зеленський та Кошулинський. Ну, треба прикласти зусилля, правда? Ви сказали, що голосувати не будете, що нема за кого, що потім не червоніти. А хочу запитати, а був хоч один президент за всю історію, щоб за нього не червоніти? За історію новітню такого не було. Тобто з 91-го року такого президента не було. Ми можемо знайти, виховати, навчити, підготувати та забезпечити перемогу такому президенту. Ми всі це можемо зробити, пан Василь Івасюк. У нас на це є дуже мало часу, лише 5 років. Долучайтесь, приєднуйтесь до цього процесу. Хто знає, може ви будете цією людиною. Кладіо Сопрано, в останній матері майже втратив бажання. Бажання яке? Бо в мене асоціація одразу. Бажання. Ну добре, не будемо про це. Я написала особисто Гриценка. Надіслала ЕТ Рустама покроковий план каральної системи перетворення у правоохороні. Мені надали відповідь, що зараз пан Гриценко зайнятий іншими справами. І приймати до уваги програму Ташбаєва немає часу. Я розочарована. Пані Катерина, дякую вам за те, що спробували. І я думаю, що ця відповідь, вона якби і каже сама за себе. Зеленський чітко на камеру сказав, що готовий стати на коліна перед Путіним. Як вам це? Я, якщо він таке сказав, я це абсолютно не розділяю. І противник таких дій і такої демонстрації слабкості. Українці ще не прокинулися, вони поки що в резервації. Пані Варвара, в резервації знаходяться українці, які поїхали за кордон. Точніше, 80% їх привезли все це лайно з собою, і в цьому лайні порпаються навіть в таких розвинутих країнах, як Німеччина або Америка. От. А українці, які знаходяться в Україні,
там процес прокидання ще, може, навіть не почався. Ледве-ледве, щось. Канада пропонувала передати F-15 Україні, наші доблесігнерали, компанія відмовилася. Ну, звісно, бо головнокомандуючий є посіпакою Кремля, то про що тут розмовляти. Пан Гриценко мовчить, як камінь по поводу вибачень перед українцями, що зібралися на перший національний український конгрес. І вибачень перед командиром закордонних частин Рустамом не хоче відповідати. Це характеризує кандидата. Погоджуюсь. Я ж кажу, пану Наливайченку зайняло аж 4 роки. 4 роки він кружляв. Нарешті, я так розумію, його переконали і сказали, слухай, якщо ти хочеш мати будь-який шанс, ти повинен відмежуватися від цього скандалу з Ташбаєвим Рустамом. І тоді, тільки тоді я почув якісь вибачення, якісь там слова про те, що треба знайти цих злочинців, покарати, вони не мали права так вчиняти. 4 роки! То про що казати? Яка там совість, яка свідомість? Пан Гриценко, вони всі морозяться, роблять вигляд, що це їх не стосується. Потім, коли вже за яйця візьмеш, він почне казати, так це не я, це моя жінка, чи ще щось. Ну зачекайте, а чого тоді ви пишете в своїх програмах, що не буде ніяких любих друзів? Ніяких преференцій, тобто, я розумію, не буде. Тобто, ну, зробив щось не так, ось тобі, ну, наслідки. Я не кажу покарання, але наслідки повинні бути. Ні. Нічого не буде. Нічого не буде, друзі. Не буде. Не буде, не буде. Не буде, не буде, не буде. Це люди, які кружляють навколо корита, так як колись кружляв Порошенко. Він кружляв, він був такий чесним. Чи не він був в штабі Ющенка? Він. Чи не він вдягав себе помаранчеві ці краватки, шарфи, що вони там на себе пялилися? Він такий революціонер був. За зміни. І що? Та скільки? Ви будете продовжувати цей фетиш? Що це таке взагалі? Садомазохізм, фетиш якийсь, я не знаю. Я коли це, я являю вже тих німців, да, я фантастіш з цими плітками, цими шариками в роті, да, ці маски, це все їхнє, що їм дуже подобається. Вам це подобається? Ну то займайтеся, я ж не можу вам це заборонити. А Зеленський не зруйнує своєю некомпетентністю? Зруйнує що? Те, що повинно бути вже давно зруйновано? Пані Надія Федотова. Зруйнує що? Інфраструктуру Радянського Союзу, яка не ремонтувалася вже приблизно 30 років, фактично, яка вже, ви вже в стані гуманітарної катастрофи. Я в Борисполі регулярно стояв в черзі людей взимку з двома оцими пластиковими бідонами з-під цієї, як вона, як ця вода, що я постійно забуваю. Ця поляна і всі ці діла. До крана з чистою водою, бо з крана вашого воду не можна використовувати ні для супу чи борщу, ні для кави, ні для чаю. Треба спуститися вниз, там така як трансформаторна будка, там знаходяться якісь фільтра, якийсь поставив хтось з місцевих перед виборами. І це воно працює по сьогодні, ці фільтра, ну слава Богу, хтось регулярно міняє. І там черга людей, і замерше таке все, бо це вода і взимку, і такі ці, як їх, icicles, не сосульки, українську мову забув, як буде правильно. Оце все, і я вже не знав, чи мені відео знімати, оце блокадний Ленінград. Блокадний Ленінград. І оце люди стоять в Борисполі з бідонами, хто з чим, і набирають цю воду. Я там стояв, з Америки приїхав. Ви уявляєте, я приїжджаю з Фінікса, і мене дорогенька відправляє за водою туди. І я стою так, і дитинство згадую, всю цю... Волосы сидят на головке детской, хорошо живется нам в стране советской. То ви боїтеся це потерять, да, загубити, що це буде зруйновано? Що буде? Верховна Рада ваша буде зруйнована? Оце форум олігархів. Олігархи там граються в м'ячик, а ви всі дивитеся по телевізору. Ви за це, за що ви переживаєте? Система так званої охорони здоров'я буде зруйнована? Чи ваші розбадяжені ліки? Мені зробили операцію, мені боляче так, що я вже не можу. Я беру айбупрофен український, який продається в ваших аптеках. Одну таблетку, дві таблетки, три таблетки, взагалі нічого.
Взагалі нічого. А перед цим, за рік до цього, в мене була подібна операція. Знаю, яка ібупрофен, в якій дозі, на мою вагу. Моя вага, мій зріст, мій організм, як він реагує, що він робить. І нічого. І слава Богу, я привіз з собою баночку, навіть не оригінального, а дженерик бренд, який купив в Walmart'і. І я беру той айбупрофен, який вважається, ну, якби другої якості, ну, нормальний, він все одно, FDI пропустила його, американська, якби, агенція по лікам. І я приймаю дві таблетки, свою дозу, і мені одразу легшає через 15 хвилин. То вам продають що там? Крейду з цукром і мукою намішали, і видають це за ліки, і ви боїтеся це зруйнувати? Що ви ще боїтеся зруйнувати? Ці ваші срані Богдани, які їздять по дорозі? Бо щоб пригнати Мерседес, треба незрозумілих грошей людині заплатити. Якщо Зеленський зруйнує щось своєю некомпетентністю, я буду тільки радий. Казав Путін, хто аби не Порошенко. Угу. Да, Путін так прийшов. Я вже про це казав. Він прийшов до вас, ви спали, а він вас за ковдру так. Дивись мені, хто завгодно, тільки не Порошенко. Якщо ваш голос неможливо використати, якщо ви не голосуєте, та не зіпсувати бюлетень, то ж як використають голоси мертвих душ? Ясно, я на цю тему, на яку ви, я так розумію, збираєтесь розмовлятися вічно, не буду розмовляти. Продажний брехун проводить політику такої ж політичної повії. Хто саме? Пан Влад Ковальчук. Не брешіть собі іншим. Він сказав, що готовий стати на коліна і вмовляти, щоб не стріляли в людей і не гинули люди. А ви пишете, але не повний текст, а це брехня. Ну добре, це ми бачимо, коли щось вирвано з контексту. Це такий, да, прийом маніпуляції. Все одно я не погоджуюсь ставати на коліна і вмовляти, щоб не стріляли в людей. Я думаю, що коли людей, яких стріляють, з тої сторони теж летять кулі, то стріляти в людей вже не так буде легко. А зараз, ну, влаштували тир на сході України і туди їздять розважатися, як на сафарі, всякі покидьки з Росії. От і все. І наших патріотів відстрілюють. Або, подивіться на статистику смертей, або від снайперської кулі, або від мінометного обстрілу. Старий Шухевич мене вразив, хто-хто, а від нього я ніколи не чекав. Ну, старому Шухевичу треба було виходити з цієї партії Ляшка вже давно. Він цього не зробив, я на це звернув тоді ще увагу. І, ну, що я можу сказати? Діти і батьки – це над неї теж. Владік Ром ставить $100 за те, що виграє Порошенко. Ой, Тимошенко, вибачаюся. Ну, добре, ну, назовіть довірену особу, якій ви передасте ці $100. І будемо дивитися. Як ви ставитесь до Ігоря Смішка, він стане нашим головнокомандуючим. Ну. Слухайте, вже був у нас один бравий солдат, з яким я зустрічався в Вашингтоні, за якого я казав, давайте йому вже генерал-майора, полковнику Кривоносу, да? Який аеропорт тримав, і хлопці героїчні, і все, і де той герой. А сьогодні цей герой підтримує крадія та брехуна. Та й все. Хто Смішко стане головнокомандуючим? Ну, то і буде у вас такі тоді перемоги. Що там, 7 перемог для України він написав? А то у вас будуть ці перемоги. Через рік після його президентства поговоримо. Ви думаєте, чого та ж бав, ні за кого не йде голосувати? Тому що через рік ми з вами поговоримо про того, хто переміг. І знову почитаємо програму. І очки почнуть відкриватися, я думаю. І про рейтинг електорат – це підставна олігархічна брехня, щоб нас обдурити. Ну, рейтингів багато, вони різні. Якби Кошелінський відрікся від Тенібока, підняв би собі рейтинг 3 рази. А ви як думаєте? Ну,
Не знаю, не знаю. Те, що Кошулінський не відрікається від Технібока, це, до речі, теж вказує на його порядність, що ця людина не є політичним флюгером, да, або тим, хто дуже швидко від чогось відрікається. Так що я не знаю, скільки там піднявся б рейтинг і все таке. Мабуть, частково піднявся б. Свободі треба було Семенихіну кандидати та у ці партійні амбіції. Можливо. Знову ви пишете російську мову. Пан Стасе, тільки що вас похвалив. Ви можете, будь ласка, на своєму девайсі знайти опцію української мови і писати українськими буквами. Будь ласка, я вас прошу про це, бо це неприємно читати. Хотілося б на виборах до Верховної Ради бачити кандидатів від УНА. Розумію, що ВР дисфункційна і все ж. То пан Євген Слободянський, давайте визначимося, Верховна Рада дисфункційна чи ні? Давайте якось, ну не буває трошки вагітно. Якщо це дисфункційно, то чого нам туди заводити кандидатів від Української національної армії? Чого? Щоб вони билися на трибуні, вовтузилися там в коридорах, ці бійки були. Бо люди будуть, я думаю, застосовувати кулаки, бо ну, це вже дісталося. Но голосуванням все одно ці кандидати від УНА нічого не зроблять, бо нас буде меншість і більшість, яка на зарплаті олігархів, буде приймати своє рішення. А ми будемо там тільки ходити і оце лайно себе обтирати. Ні, нам це не треба. Нам треба перемога президентська через 5 років. Нам треба референдум народний на зміни Конституції України як мінімум відносно парламенту України. Якщо ми запроваджуємо ці зміни, ми парламент закриваємо на півроку на технічне переобладнання, а це насамперед повинно бути біометричне голосування, біометричний доступ в зал, комп'ютерне позбавлення мандату, якщо людина більше 10% парламентських засідань, тобто роботу прогулює. Якщо працівник прогулює роботу більше 10% часу, такого працівника в будь-якій нормальній компанії звільняють. Хороша людина, душа компанії, так класно з ним там сісти, вечірку якусь, але він поганий працівник, він не може на роботі знаходитися вчасно. То його позбавляють цього права. Також, саме так, народ України, як менеджер свого життя, повинен позбавляти права цих депутатів. На півроку ми це закриваємо, всю цю шоблу розганяємо, міняємо законодавство, ніяких таємних списків, ніякого впливу олігархів, заборонено агітація такого вигляду. І тоді ми набираємо Верховну Раду, над якою ще треба буде працювати. Ну вже кнопкодавства не буде. Вже 2 роки, а не 5 років. А через рік взагалі громадський аудит – обов'язкова процедура для кожного. І якщо ти його не пройшов, це як екзамен здавати. Якщо ти його не пройшов, ти позбавляєшся мандату. Да не просто мандату, а права взагалі в житті колись мати цей мандат. Виявляєте, як вони сраку будуть за вас рвати, за свої обіцянки, щоб їх виконати? Бо через рік він може бути позбавлений абсолютно легально, згідно Конституції України, нової редакції. Розумієте? Ось що я пропоную. А ви пропонуєте взяти мені зараз баночку чистого меду, вилити в цю бочку лайна, і ви будете сидіти і очікувати якогось результату від цього дійства. Ні, я це дійство робити не буду. І вас чую не робити. Ви самі говорили, що програма Зеленського, програма написана з побажань українців із усіх. Дякую за ефір, цікаво слухати. В Україну не тягне, Штати не надоїли. Нічого не зрозумів з вашого цього набору слів взагалі. Сьогодні була в шоці от услышанного. Молода 22-летняя девушка сказала, что будет голосовать за Бойко, объясняя тем, что он местный. Сама мечтает удачно найти парня лоха, еще нигде не работает. Вот настоящий электорат Бойко. Так, Людмила Лепкалюк, це електорат Бойко. А ви про Бойко дізналися, знаєте ще чому? Тому що ви використовуєте російську мову і ви знаходитесь в так званому культурному просторі російської мови. А саме російська мова – це є простір оцих Бойків, всіх цих уродів. І якщо ви думаєте, що це не так важливо, повірте, це дуже важливо. Бо там вас привчають, що псевдологіка – це є нормально. А в успішних суспільствах люди зрозуміли, як псевдологіка заважає розвитку суспільства, багатству людей,
могутності держави, і тому там дуже сильно борються проти псевдологіки, тим, що пояснюють людям, що це таке, навчають. В програму навчальних закладів закладено критичне мислення, розпізнавання фаласів, тобто псевдологічних аргументів. Це дуже-дуже важливо для майбутнього лікаря, офіцера, менеджера, кого завгодно, виборця, який йде на вибори, він повинен розрізняти це, розумієте? А ви, за те, що ви знаходитесь в цьому російськомовному просторі, просторі брехні, ви, якою б ви розумною, сильною особистістю не були, ви поступово, ваші... Що це робить? Це як вода отака брудна. І ви зайшли в чистому платі, і оця брудна вода починає ваше плаття підніматися вище і вище і забруднювати її. Розумієте? Незважаючи на те, яка б ви не була сильна, чесна, криштально чиста особистість. Розумієте? Рекомендую виходити з цього болота. Переходьте в інші мовні простори. Там, повірте мені, там трошки більше. Там теж бруду вистачає в україномовному. Але все ж таки там менше трошки оцього, ну, повної маячні оці. Що будемо робити, якщо після фальсифікації Юля за Ваканом виведуть людей на Майдан? Будемо спочатку дивитися, що відбудеться, а не загадувати наперед. Бо ви зараз мені запропонуєте 1000 сценаріїв, і ви мені що пропонуєте? Мені витрачати свій час на те, щоб проаналізувати кожне з цієї тисячі чи що? Коли це станеться, тоді це будемо аналізувати, робити висновки і приймати рішення. Домовились? Моє мнення по голосуванню. Ні тих представителів, з которыми би я согласен заставити договор. Ну, розумію вас. Якщо буде Порошенко, ще більше людей поїде з країни, молодь, посадять патріотам, щоб не було Майдану. І Путін нападе. Де псевдологіка? Чого? Якщо буде Порошенко, ну, так псевдологіка, я казав, що типу, обирайте кого завгодно, але не Порошенко. Ну, а тут що? Не так. Олександр, себе заплутає мене. Що ти хочеш? Що ти маєш на увазі? Ну, якщо буде Порошенко, ще більше людей поїде з країни, ну, посадять патріотів, щоб не було Майдану, і Путін нападе, ну, так що, яка я взагалі не розумію цього питання, що ти цим хочеш сказати? Юля Сєвєродонецька такою пила, ужас. Сумах чоловік відрізав собі ступню з гангреною, бо не мав грошей на операцію. А, господі, не лякайте мене, будь ласка. Вам думаєте, що Юля більше зробить для України, чи Порошенко зробив, чи буде існувати така країна? Я не розумію цього питання. Я є 3001-м, Кладіо Сопрано. В Україні є майбутнє? Шановні, в планеті Земля немає майбутнього навіть. Там, де ми за вами зараз знаходимося, буде поверхня Сонця. Ви знаєте про це чи ні? Через 5 мільярдів років. Не знаєте? Розвиток нашої зірки під назвою Сонця, за її маси і з цього вона складається, він, якби, ну, наукою вже майбутнє сонячної системи зрозуміло. Наше Сонце буде перетворюватися в так званого червоного гіганта. Вона буде, сили гравітації не зможуть вже стримувати по тому, як цей водород буде випалюватися, межі, якби, да, поверхню, так звану поверхню, якщо це можна назвати поверхню Сонця, і вона буде, починає розширюватися, і буде далі розширюватися, і це стане червоний гігант, так званий. Да? Якщо ви подивитеся в сузір'я Оріона, і якщо ви уявите собі Оріона, його плечі, да, і пояс, там, і меч, чи що це там в нього там висить, да, то якщо ви подивитеся на ліве плече, ви побачите, що воно дещо червоного кольору. Це червоний гігант Бетельгейзе, названий так арабською мовою. Бетельгейзе. Да? І щоб ви зрозуміли, що таке червоний гігант. І Сонце, де ми зараз з вами стоїмо і розмовляємо, щось тут вирішуємо, копошимося, да, тут буде поверхня Сонця. Ну, звісно, від землі нічого не залишиться, ну, і спалить її в ніщо. Через 5 мільярдів років. Це я вам точно кажу, це саме так і буде. От ви мені задаєте питання, чи є в Україні майбутнє? Ну, слухайте, і Польща повністю втратила свою державність.
Польщі не існувало в деякий момент часу. Під час походів Наполеона, знаєте, наполеонівські війни, в цей час Польщі не було як держави. Вона була розподілена між трьома державами. Но Польща знову з'явилася. І, до речі, завдяки не тільки національно-визвольній боротьбі, а також жіночим чарам польської патріотки, яка очарувала Наполеона. Розумієте? Засобів багато. No. Так що я думаю, що щось буде. А що буде? Ну, на що ви мене питаєте ці запитання? Майбутнє у цьому безпреділу і цьому, ну я не знаю, цьому цим інфузоріям туфелькам, яких розуму нема, майбутнього їм не повинно бути. Це все повинно вимерти і забутися. І повинні прийти, як Шевченко писав, да, і буде земля, і буде мати, і буде син, і не буде супостату. Отаке повинно бути. Чи ми це зробимо? Не знаю. Ну, ми повинні це робити. А зробимо це ми, чи наші діти, чи наші онуки, там вже майбутнє це покаже. Но цього, як брехунів, крадунів, так і біосміття, яке його підтримує, і яке породжує це все. Порошенко, він же ж не народився президентом, правильно? Він виріс, він в цьому цьому навчився у суспільстві, в якому він розвивався. І потім він піднявся високо, і це суспільство нажухав, тобто віддав цьому суспільству саме те, що від нього отримав. Оце нам треба знищити. Майбутнього цьому не повинно бути. А якийсь іншій Україні майбутнє повинно бути. Ну як воно буде, я не знаю, залежить від нас. Поки що забагато біосміття. Ну, може я дуже грубо це називаю, ну як воно є. Бо тільки біосміття може виправдовувати брехунів, крадунів, возвеличувати їх. Приводити їх до влади. Хто це робить? Бо починаєш індивідуально питати. Ні, я. Ну, декілька людей ще 2 роки тому зізнавались, що голосували за Порошенка, ну хоча б казали, що вони про це жаліють. А сьогодні питають, що ніхто за Порошенка не голосував. А як же він став президентом? Майбутнє. От і все майбутнє. І все-таки навколо Гриценко об'єдналися більш-менш здорові антикорупційні демократичні сили, які насправді зробили багато корисного за останні 5 років. Хто? Лещенка зробив? Наєм? І це факт. Ну то я ж вам факти сказав за Лещенка і Наєма. Факти вам. Це не факти. Я сказав факти з власного досвіду. Те, що я бачив. Я розмовляв з людьми з Демальянсу одразу після того, як вони поперли Лещенка з своїх лав. Ви пам'ятаєте, що Лещенко і Заліщук потрапили до політради Демальянсу. До речі, до Василя Гацько маю величезну повагу, спілкувався, зустрічався. Абсолютно адекватна, нормальна людина. І вони прийняли Лещенка і Заліщук. І тут у Лещенка квартира в центрі Києва за 150 тисяч доларів. Слухайте, журналіст нещасний з депутатською зарплатою 12 тисяч гривень позичає такі гроші. Ну, за його словами навіть. Ну, люди попросили його з партії і сказали, вибач, у нас є все ж таки якісь стандарти. І ви мені починаєте розказувати, як багато вони зробили, і які вони демократичні, і все таке. Да, Гацько, так, демократична сила. Не знаю, як багато він зробив, ну хоча б не нашкодив. А Лещенко, Наєм, ну, у вас приколи такі, я так розумію. Ну, прикалуйтесь далі, ви вже надприкалувались. Вийдіть на вулицю, подивіться на результати своїх приколів. А з протоколом що робити? Яким ще протоколом? Ви що, поліцейський, що щось робити з протоколом? Це бюлетень називається на протокол. Чи не здається вам, що люди перестануть вас слухати, якщо ви висловлюєте дедалі брутальніше? Пані Аліна Франчук, ну хтось завжди перестає мене слухати, і це не залежить від моєї навіть лексики, а від змісту. Є люди, які мене дуже гарячо підтримували, коли я розмовляв російською мовою, да, і виключно там поносив там цього Порошенка. От. А коли я почав якби копати глибже в ментальність українського народу, там типового пересічного українця, багато людей відписалося і перестало мене слухати. Бо вони в цьому побачили атаку на їхню власну безгрішність, на їхнє власне особисте преосвященство, розумієте? Мене це не турбує. Я не є блогером,
який розкручує YouTube канал, бо дехто теж прийшов з дуже схожою питанням до мене, до нещодавнього етеру. Один з таких, що я бачу, що постійно щось йому не подобається. Знаєте, є люди, які критикують, а є люди, які постійно висловлюють якісь претензії. Це не є критикою, це його особисті претензії, які він чомусь вважає, що він має право до мене мати якісь претензії. Начебто я прийшов до нього додому і розвалив набор косметики в нього на столі, да, і заважаю проведенню його Happy Birthday, да? І він спитав, тобі не здається, ти взагалі читаєш, що тобі пишуть читачі? Мені здається, що якби до цього в тебе був більше там якийсь контакт, ти ближче до людей був. Я йому відповів, я відповідаю вам тим же самим. Я не є блогером, який пішов в YouTube з ціною монетизувати, заробляти на ньому гроші, і тому він дуже вправно вивчає статистику, скільки людей лайкнуло, що там, так, що я повинен змінити для того, щоб подобатися людям. Я не є Пітер Маккеннон. Пітер Маккеннон з Канади, хлопець, який за один рік розкрутив свій YouTube канал до мільйону підписників і багатомільйонних проглядів. Заробляє людина в день приблизно 3 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. Він грамотно розкрутив свій канал. Він давав віральні відео, які дуже коротенькі, які розповсюджуються з швидкістю світу, да? Світла. І він так почав, щоб закинути гачки. Да? А потім він чітко працював над тим, щоб подобатися публіці. Він підтримує персональний контакт. Він з вами по-дружньому там спілкується. І він вам дає кожного разу якусь корисну нову інформацію з приводу фотографій та відео. Він професійний фотограф. Я не є цією людиною. Я кажу неприємні речі. Я є тим самим хірургом, який виходить з операційної і несе новину родичам. Іноді дуже неприємно. Чи хочете ви бачити того хірурга після того, як він вам сказав таку новину? Я думаю, що ні. Якщо особливо ваш близький, ну, щось сталося фатальне, якби результат. Розумієте? І цей хірург може бути порядною, кристально чесною людиною, але ви не хочете його бачити, бо він у вас асоціюється з неприємними спогадами. Тому я асоціююсь у багатьох людей з чимось неприємним. І те, що люди відписуються і відходять, і перестають мене дивитися, я на це дивлюсь абсолютно нормально. І не ганяюся за лайками, за кількістю проглядів і всім цим іншим. Ви мене плутаєте. У вас стереотип блогера або людини, яка там повинна розкручувати свій канал. І ви цей стереотип намагаєтесь вдягнути на мене. Коли я висловлююсь за вашими словами більш брутальніше, до речі, прогляди мої астрономічно зростають, якщо ви цього не знаєте. Ми подивимося, скільки людей подивиться це відео, яке є все ж таки більш інтелектуальним, ніж скандальним. Бо я тут матюки застосував буквально пару разів, знову не стримавшись. Ви можете піти і подивитися на моїй стрічці відео, де я розношу вщент прихильників Рими Білоцерковської та територіальних громад, які я зняв в своєму гаражі, матюкався, моряки так наматюкаються, або сапожники. Весь етере матюкався і волав, і негодував. Там більше 100 тисяч проглядів. Це відео, якщо набере 20 тисяч, то ще добре. Розумієте? Так що мені це не здається. Ваші побоювання не здаються. І відносно матюків. Да, я розумію, в українській мові немає матюків. Але я, на жаль, є російськомовним українцем, який виріс в російськомовному просторі. Це перше. По-друге, це не є російські слова. Вони прийшли з Монгольської Орди. Про це мені в Німеччині розказали люди, да? Німці, історики, які щось розуміються в історії. От. І, по-третє, в Сполучених Штатах Америки матюки американські є частиною мови. Єдине, від них намагаються якби трошки відокремити дітей, хоча діти з 10 років тут все прекрасно знають, ну як звідусіль. Коли ви йдете, уявіть собі, пані Аліна, ви йдете в кінотеатр американський, в кіно, і ви чуєте, як Роберт Де Ніро матюгається. От за що я люблю Америку і чому я так хотів вивчити цю мову і все. Ви бачите людей, які матюгаються. Ніколи я не чув, щоб матюгався лише американський президент. А державний секретар чи там ця Вікторія Нуланд, я чув, як матюгаюся. Розумієте? Це є частиною мови. І це якби не відокремлюється. Ну,
так званій російській псевдокультурі, оце треба відокремити, це воно, це не культурно, да? Людину піти здати в НКВС нормально, якщо ти написав кляузу без матюків, да? А от якби з матюками, то це було вже не культурно. Розумієте, про що я? Тобто я не переймаюся цим. Так, я намагаюся себе стримувати, намагаюся не матюгатися. Чому? Тому що, ну, все ж таки, з моєї боку, я визнаю, це неповага до української культури. В українській культурі немає цих монгольських російських матюгів. Но людині, яка марширувала на плацах військово-морського училища, а на флоті, якщо вам невідомо, матом не лаються, матом розмовляють, мені дещо іноді прориває. Тому я за це дуже сильно вибачаюсь. А відносно того, що буде менше людей мене дивитися, насправді все з точністю до навпаки. Я зменшую кількість своїх глядачів тим, що я поводжу себе стримано, культурно. Їх, до речі, як це не дивно, може вам здаватися, їх становиться менше. Коли я починаю матюгатися і катком проїжджатися, дай розверніть душа, глядачів стає в рази більше. Коломойський звик порішати з чортом лисим, а з порохом на рахунок зе, то як два пальці об асфальт. Пан Сідоров Олександр, чи є ви людиною з оточення Коломойського? Який у вас досвід спілкування з Коломойським? Чи пан Коломойський довіряв вам вирішення якихось задач, якихось питань, і ви розмовляєте з власного досвіду? Чи ви просто розказуєте нам солянку, набір з того, що ви начиталися в засобах масової інформації, з яких 99,99% є російсько- або україномовними, і такий же самий відсоток того, що там вигадують, брешуть або придумують. От мені цікаво, на чому базується ваша думка? Або на тому, що перше я сказав, або на другому. Якщо на другому, то я думаю, я не повинен вам навіть казати, чого ваша думка варта, да? Яка в неї цінність фактажна. Ви як людина розумна, саме розумієте, що вона ніяка. Коли буде наступний конгрес? Незабаром. Все буде оголошено. Не переживайте, не пропустите. У Гриценка дуже молода команда. Ну да, молодий брехун Найєм, молодий брехун Лещенко. Молоді, але вже досвідчені. Я не знаю, сколько украл Коломойский, но когда мои дети брали в 2008 году стипендию в приватбанке, то если они там оставались, их деньги, то деньги, проценты зарабатывали. Но когда эти стипендии провели в Уксимбанк, все это утратилось. Ну, тобто ви хочете сказати, що в приватбанку було більш чесне відношення до ваших грошей. Ну, значить було. Гриценко не зміг в прямому ефірі відповісти на пряме питання журналіста про Балогу. Почав викручуватися. Навіть не зміг сказати, що не хоче відповідати, а став викручуватися і робити з глядача дурня. І ця людина, яка каже, що готова пройти детектор брехні. Не вірю. Погоджуюсь, пан Вадим Гороковець. На що треба звертати увагу? Це на відсутність мужності у людини сказати щось негативне навіть на свою адресу. Можна просто сказати, ви знаєте, я не готовий до цього запитання, я от боюся, що я відповім навіть на те, що я маю на увазі. Отак же можна чесно сказати, і все. Но нема мужності. Це ж, ти що, це визнати перед всіми, що я не такий сильний, могутній, який я себе намалював. Розумієте? А вони не розуміють, що це ознака сили. Коли в тебе є мужність визнати свою помилку або навіть вибачитися, я в Фейсбуці два рази був жертвою фейкових новин. І два рази я щось постив, що не відповідало дійсності. Що я робив з цим після того, як я з'ясовував, що я розповсюдив брехню далі? Я вибачався. Я пам'ятаю, як перший раз, я російською мовою тоді спілкувався, як перший раз я запустив своє вибачення, хтось там написав, я таке в перший раз бачу і чую взагалі на просторі Фейсбуку, ну, в нашій країні, що хтось вибачається. Розумієте? Саме сильніша команда в Гриценка, він її показав, а решту тримають в тайні. Угу. Он воно як. Ну, добре. Ой. Бурульки.
Та ж бай, ви мені сьогодні подобаєтесь переконливо. Олександра Бабакіна. Ну, добре, подобаюсь, добре. Так, я так відстав в ці, давайте я айбупрофен. Я так відстав на годину. Чому Зеля боїться прямих ефірів з вільними журналістами? Я думаю, що Зеленський боїться провокативних питань і того, що він не стримується. Він вже продемонстрував свою нестриманість, коли йому задали якесь провокативне питання. Пам'ятаєте, він почав, я нічого вам не повинен, да, я нічого вам не об'язан, щось таке. Він зрозуміло, що йому на це вказали, його помічники і радники, і він зробив всі висновки, і він, знаючи, що він може не стриматися, я так думаю, він намагається уникнути цих ситуацій взагалі, щоб вони не виникали. Прокоментуйте повернення Саакашвілі. Пан Колі Слободян, коли буде повернення Саакашвілі, тоді я його прокоментую. Домовились? Перестаньте відволікати себе і мене на 1000 ймовірних варіантів. Давайте працювати, коментувати, аналізувати те, що відбувається, не те, що може відбутися. Бо на це уходить, я не знаю, купа енергії і розумових здібностей українців. І уходить ні на що. Головнокомандуючим треба ставити тільки Ташбаєва. Пані Марічка, я вам вдячний за довіру, але я вам скажу так. Поки ми в таборі не наведемо порядок, нема чого з цього табору виходити. Вибачте, я римські легіони і історію Римської імперії вчив досить досконало. Поки не буде порядку в таборі, поки не буде намети всі стояти так, щоб кожний легіонер, кожна маніпула знала, де їх намет, поки не буде побудовано два шляхи via... забув латинські назви, да? Які хрестом перетинали цей табір, на місці котрого потім виникали навіть міста в Європі. От. Поки цього не буде зроблено, з табору виходити і face your enemy, тобто стояти обличчя к обличчю своїм ворогом, немає ніякого сенсу. Тому що і не перемоги не буде, і не табору не буде, нічого. Втратимо все. Так що спочатку правоохоронні органи, спочатку СБУ, а вже потім можна до військових питань переходити. Кошелінський не визнав Конгрес, розочарований в ньому. Ну, Кошелінський конкретно сказав про Конгрес, коли людина, конгресмен, до нього підійшла і почала перемовини відносно того, що, ну, от як поєднувати зусилля, може, чи ще що. Він хитро примружив очки і сказав, ну, ви ж розумієте, що просто так Конгреси не скликаються. От і все. Все, що треба знати про те, що таке випускник, да, університету ВО «Свобода». Це люди, які вірять в конспірацію, в заколоти, в якісь таємні змови. Вони не розуміють і навіть не уявляють, як це так, що люди просто взяли по своїй ініціативі, власні, зібралися, щось вирішили. Ні, так не буває. Треба, щоб був керівник або закулісний керівник. От і все. То що? То я все сказав, все у приводу ще тоді. Риценко дав слово лідерам інших партій, та якщо не виконує домовленості, з нього спитають. Я не знаю, що ви маєте на увазі і що ви з президента спитаєте. Ви з Порошенко багато зараз можете спитати? Ви багато можете зараз спитати з Порошенко? От стільки ж ви спитаєте з Гриценка, коли він стане президентом? Якщо він стане президентом. От стільки ж само. І на вулиці будете виходити, і транспаранти розвертати, і все, що завгодно будете робити, рівно стільки ж спитаєте. Тому що зламу системи я не бачу, щоб був злам системи, де президенту треба трошки труситися за те, що він робить, і відповідати. Хоча б перед парламентом, як це в Сполучених Штатах Америки відбувається. Пане Руслан, що скажете за рахунок програми Балашова? Дякую. Повторюю, програма Балашова є, скажімо так, складовою навіть нашої програми, але вона дуже вузький сектор. Він чітко вказує на податкову реформу в Україні, яка повинна, я з цим абсолютно погоджуюсь, змінити інвестиційний клімат в Україні. Но при цьому тут треба ще антимонопольне антитрастове законодавство та дотримання, жорстке дотримання цього законодавства, свободи бюрократичного бізнесу, електронізація всіх цих процесів, да? І, саме головне, захист приватної власності. Жорстокий, безкомпромісний захист приватної власності. Якщо його не буде, то цей інвестиційний клімат і ці класні податки, вони все одно
не розбудують країну. Чому? Тому що в цій країні одне одному будуть рейдерувати те, що хтось наколядував, розумієте? Тобто там треба більш поширено, убалашовано, більш поширено, там вже не вистачає, я думаю, знань, ресурсів та інше. Так що програма, її можна розглядати лише як сегмент. Так, ми пропонуємо майже те ж саме. З Балашовим я колись зустрічався, розмовляв відносно цих навіть номерів 10-5, да, 5-10. Він сказав, що номери можна трошки змінювати, це якби не принципово. Головне – це принцип. Да? І я пропоную, ну, майже практично те ж саме, але я пропоную 12 податок в Київ і для початку 6, який потім місцеве самоврядування може міняти до мінімального в 4, менше ніж 4 не можна робити, і максимального в 8, більше ніж 8% від того, що ти заробив, міняти не можна. І люди цей податок сплачують на місці, він залишається на місці, він іде на розвиток інфраструктури, на лікарні, школи, допомогу там якусь вже адресну пенсіонерам, наприклад, да? А з Києва йде вже гарантована державою допомога соціально незахищеним слоям населення. І на Збройні Сили, і на функційність державного апарату, який треба тримати до мінімуму, інакше буде дефіцит бюджету. Я запропонував це, я запропонував саме американську систему. Американська система відрізняється від європейської саме тим, що ти сплачуєш податки тоді, лише тоді, коли ти щось заробив. Якщо ти проваландрався, як то кажуть, да, і вийшов на нулі, ти нічого не сплачуєш. І ця система заохочує тебе заробляти, заохочує тебе сплачувати податки і заробляти ще більше. Європейська ж система, там, щоб ти не робив, заплати, а там вже буде видно. Оце мені не подобається, я вважаю це тормозом в багатьох економіках, ну, багатьох країн світу. Пане Рустам, об'єднуйте українців за кордоном, більш прогресивно, Україна може 9-5 тисяч, не більше. Ну, час покаже. За кордоном теж вистачає українців, які схопилися вже за нове мальоване відро, і вже їм нічого не треба, і вже мрія їхнього життя збулася. І все, на жаль. Що скажете про кандидата президента Ігоря Смішка? Вже все сказав. Прочитав сьогодні, що на Черкащині затримали авто з грошима і вже заповнено проголосовано бюлетнями. Можливо, це новий рівень фальшування. Можливо. Народ сам виховує своїх тиранів. Абсолютно точно. Рустам, а що ви знаєте про брата Порошенка Михайла? Нічого не знаю і зараз не тема цього обговорення, вибачте. Це повинні знати слідчі по справі Порошенка, коли займуться. По теорії Стівена Хокіна планети між собою постійно на даний час відділяються між собою. Так як Сонце розростеться, так Земля теж може віддалитися від Сонця. Шановний, не встигне вона віддалитися. Не забувай, навколо чого вона робить свої оберти. Що саме тримає її на своїй орбіті? Це Сонце. Василій Васюк, Рустам, я випадково попав на цю дискусію у Фейсбуці. Скажи, будь ласка, де і коли ти виходи в прямий ефір, щоб можна було поспілкуватися. Я не розумію вашого питання. Виходив чи виходжу? Ви можете слово написати, ну, якось, щоб я зрозумів? Ну, слідкуйте якось, підпишіться, там, натисніть там лайк, чи що, тоді у вас буде... Я думаю, вискакувати повідомлення, коли я виходжу в прямий етер. У мене нема розкладу прямих етерів, якщо вас це цікавить. На жаль, я не можу сидіти в офісі якомусь, да, і зробити розклад, коли я там буду виходити. Я виходжу, коли в мене є змога. Бо в мене є, як то кажуть, основне місце праці.
Може, найєм водив по Майдану Вікторії Нуланда на Саманту? Ні. Я вам сказав, кого він конкретно водив. Якщо він ще Нуланд водив, то це окрема, значить, подія. Я вам конкретно сказав, кого він водив, коли. І цьому є відеодокази, де можна побачити, як старанно він водить її, щоб вона, не дай Боже, не підійшла до стели, не прочитала ці гасла і не спитала, що там написано. Це було явно. Це було настільки явно, що гидко було на це дивитися. У разі свого обрання на посаду президента Володимиру Зеленському варто скасувати заборону на російську продукцію, відновити транспортне сполучення з країною-агресором і відвідати окуповані території. Про це в інтерв'ю «Новій газеті» розповів радник фронтмена студії «95-й квартал» нардеп Сергій Лещенко. Я не знаю, пан Володимир Щербак, де ви, що ви прочитали це, схоже на якийсь тролінг. Лещенко є порохоботом, да, то тоді зрозуміло, чому він такий комент робить. Да. Чого він вже радником став, фронтмена. Розумієте, оце, дивіться, пан Володимир Щербак, ви ж чуєте мої етери на перший день. І чому я людей вчу, і що я вимагаю від людей? Будь ласка, якщо ви доносите яку інформацію, перевірте її. Да. Зробіть так, щоб цій інформації не було брехні. Якщо взяти оце ваше, що ви зараз тут запустили, і повикреслювати брехню, то залишиться два чи три слова, які взагалі навіть з місту зрозуміти не можна було. Зрозуміло? Якщо ви переносите брехню далі, то ви розділяєте відповідальність за цю брехню з джерелом. Ви це можете зрозуміти? З якого переляку Сергій Лещенко, так, відомий порохобот, став радником Зеленського? Розумієте? І все, і оцим невеличким цим да, поворотом, да, оцією брехнею, все, весь зміст, повністю якби, ну, змінюється. Людина, яка захищає президентство Порошенка і старається для свого хазяїна, вирішила принизитись, поплюжити кандидата в президенти Зеленського. Оце правда. Оце те, що тут є. То так і кажіть. Отаке він сказав, він його протролив. Да? Він сказав, йди там на коліна перед Путіним, все відміняє, всі санкції відміняє. Та зачекайте, то цей Порошенко санкції вів 2 роки після того, як вів санкції Обами, якщо вам це невідомо. Вам не муля, нічого, нормально це. Країна, яка перша повинна була вести санкції, вела їх останню. І тепер представники уряду, який це зробив, тролять кандидата, конкурента, що він там відмінить ці санкції. Та ви самі їх 2 роки не вводили, торгували, тільки гай шумів. Стояла купа російського там продукції в магазинах, тільки поміточки робили, там прапорець намалювали. Нащо? Я не розумію. От нащо? Хтось набрехав, а ви цю брехню далі. Ви розумієте, пан Володимир Щербак, що ви відповідаєте за це. Якщо ви далі розповсюджуєте, і нас не цікаво, чи у вас розуму не вистачає перевірити, чи совісті, чи... Якщо ви розповсюджуєте, ви є колаборант цієї брехні. Крапка. Я вчу вас, щоб ви цим не були, щоб вами не могли маніпулювати, щоб ви самі... Брехня, яку б вони не сфабрикували, вона ніколи не досягне своєї мети, якщо для неї не буде середовища розповсюдження. Ви розумієте, акустичні хвилі йдуть в повітрі і йдуть в воді. А в спейсі, в космосі, там вакуум, вони не йдуть. Ви розумієте, от ми з вами біля космічної станції, да, там на цих кабелях, да, там в цих скафандрах. Якщо я візьму молотка і гахну по цій станції, ви нічого не почуєте. Чому? Бо там нема середовища, в котрому розповсюджуються звукові хвилі. Ви розумієте, що ви зараз є середовищем розповсюдження брехні. Тому ця брехня досягає своєї мети. Тому ця брехня дурить українців. Тому ця брехня змушує українців поводити себе як ідіоти або діти малі. І тому ця брехня робить їх злиднями. Ви є частиною цього процесу. Ви це розумієте? Будь ласка, зрозумійте. І більш цього не робіть. Перевірте інформацію, не будьте ледачим. Перевірте інформацію, якусь логіку застосуйте. А чи це логічно? Ні, тут щось не логічно, тут щось не так. А тоді вже публікуйте її. Бо коли в момент її публікації, ви за неї відповідаєте, несете за неї відповідальність. Це ж елементарне.
Для того, щоб суттєва зміна в кращу сторону, потрібно ввести знову закон вищої міри покарання за розкрадання народного майна і народних коштів. Можливо. Але це буде лише сталінщина. Нам треба не тільки зробити сурове покарання, нам треба також запропонувати опцію того, що чесна праця є найбільш вигідною матеріально. От. А вища міра не обов'язково, до речі. Хоч я голосував за те, щоб ввести вищу міру як поправки до Кримінального кодексу України на першому національному українському конгресі, я, чесно кажучи, проти того, щоб забирати життя у будь-кого. І я, якщо забирати життя і знищувати, це виключно садистів та вбивців, на мою думку. А брехунів-крадунів, їх треба виховувати на каторжних роботах. І каторжні роботи можуть бути, до речі, набагато більш жорстоким покаранням, ніж смертельна кара. Бо ми всі помремо. На всіх природа покарає. Правильно? Прийде час, і наше серце зупиниться. А от каторжні роботи – це щось таке, що треба заслужити, розумієте, і вислужити. І там дуже легко, встановити строк каторжних робіт. Беремо мінімальну заробітну плату українця на той момент, коли робився злочин, і цю заробітну плату він відпрацьовує за один місяць каторжних робіт. Наприклад, це було 1500 гривень. Якщо людина вкрала 1,5 мільйона гривень, то каторжні роботи він отримує на 1 мільйон місяців. Бо він може виплатити лише, на мільйон, а 100 тисяч місяців, да? Бо він може виплатити лише 1,5 тисячі гривень місяць своєю роботою на каторжних роботах. І все. Скажуть, то це життя не вистачить? Ну, так, да, пожиттєве. У нас строки в Сполучених Штатах є 3 пожиттєве. Пожиттєве треба було не красти. Особливо в таких розмірах. Та й все. Я думаю, це більш жорстоке покарання, ніж смертна кара. Більш жорстоке. Доброго дня. Гриценко, багато мови. Одна обіцянка зарплата 700 євро. Пройшло буквально декілька днів, вже не буде призову. Це дійсно смішно. Слухайте, треба сміятися не тоді, коли людина обіцяє. Сміятися треба туди, коли людина обіцяє і не виконує. Він же ж не став президентом, щоб ми вже впевнилися в тому, що його обіцянки пусті. Знову ви торопитеся трошки попереду поїзда. Це є Лещенко, це є суть, і перевзуваються за лічені хвилини, Володимир Щерба каже. Не знаю. Знову інтерв'ю за кордоном засобами масової інформації. За кордоном йолупів, які підтримують Порошенка, дуже багато. Я погоджуюсь, забагато. Рустаме, чи можна зареєструвати УНА як новий політичний рух? Тобто легально на папері з мокрими печатками? Мабуть, можна, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Головне зміст, а не обгортка, на мою думку, по-перше. По-друге, коли ми зареєструємося, на нас з'являться нові важелі впливу, тиску, чого завгодно. Скажіть мені, ОУН реєструвалося в Радянському Союзі? Українська повстанська армія реєструвалася в Радянському Союзі? Ні. Головне – дія і результати, а не папери. Папери ми встигнемо в будь-який момент зробити. Коли президентом стане людина нової школи загартування, яка вийшла, наприклад, з наших лав, да, виховалась, навчилась, треба, відправимо вчитися, куди треба. От, то можна і оформитися, якщо такій людині потрібна масова підтримка в парламенті, наприклад. Можна досить швидко оформитися і багато людей з нашого руху, з наших лав відправити, допомагати новому народному президенту в парламенті. Зараз немає ніякого сенсу це робити. Про референдуми. Зеленський теж зібрався проводити референдуми. Без фільтраційних таборів і відділення сепарів і колаборантів, позбавлені частини громадських прав, в тому числі права голосу, референдум проводити не можна. Погоджуюсь, пан Євген, і ви підтверджуєте мою думку відносно того, що Зеленський, він хоче все зробити європейськими якимись оцими
демократичними, так званими сучасними, мирними політичними засобами. Він трошки не розуміє, з ким він має справу. Це можна зробити, може, десь в Каталонії, в Іспанії, але не в Україні. Він не розуміє роль силових органів в будь-яких процесах в Україні. Бо все розбивається о протидію або саботування силових органів. Будь-яка ініціатива, будь-який здоровий процес в країні. Якщо людина проаналізує фейлери, тобто невдачу всіх-всіх процесів, вони побачать, що рано чи пізно будь-яка ініціатива, будь-який там пакет цієї реформи, все це діла, вони розбивалися о спротив або саботаж з боку силових органів. Все. Значить, поки ми силовими органами щось не вирішимо, все інше – утопія. Балачки, мрії, але утопія. Рустам, що можете сказати на рахунок заяви Сема Кіслера? Нічого, не знайомий з цією заявою, не мав мене часу на всі ці заяви, вибачте. Коломойський, Порошенко, лоточники, Зеленський, замасковані граблі. Якщо в команді, де були Саакашвілі, Саакварелідзе і ти, друже, то хто проти? Ну, не знаю. Саакашвілі немає, Саакварелідзе якусь підтримку демонструє дивну іноді. І Саакварелідзе, всі кажуть, який він рішучий, от Саакварелідзе буде там на посаді прокурора, якщо генерального, все, всіх розжене. Я не знаю, я Саакварелідзе декілька разів бачив, як він тупотиться на місці, не може визначитися. Дуже показово є процес Дерев'янко, як вони репи чухали і не знали, що відбувається. Ну, може, не могли повірити, що така зрада може бути в їхніх власних лавах. Да? А Дерев'янко вклав багато грошей в Рух нових сил і вирішив, ну, зачекайте, я інвестував в цей проєкт, я є, мабуть, власником цього проєкту, і почав все під себе підгрібати. Розумієте? І Саакварелідзе, і той же Саакашвілі досить довго якесь белькотіння, муготіння було, а не якась конкретні оцінки цієї ситуації. Розумієте? Так що не все так однозначно. Да, якби Саакашвілі, Саакварелідзе були, мали державні повноваження, я був би в їх команді, я можу гарантувати, що зміни були б досить радикальні, і я впевнений в тому, що позитивні. Ну, ви ж розумієте, що бажання може бути одне, а дійсність зовсім інша. Вони всі зарплату обіцяють. Яким боком? За це прем'єр, походу, відповідає. Ну, походу, за зарплату відповідає не прем'єр, до речі, навіть, а економічна ситуація в країні. Ніякий прем'єр, ніяким своїм указом не змусить власника перукарні або там булочної якоїсь, або майстерні сплачувати більше, ніж той може собі дозволити. Так що не придумайте. Ташбаєв явно топить за ЗЕ, який обіцяв вести миротворців не на границю, а на лінію розграничення, як це добивається Путін. Ну, розкажіть ще, який ЗЕ поганий. Розкажіть, які у вас є позитивні альтернативи ЗЕ. Нема проблем. Я топлю не за ЗЕ. Я взагалі ні за кого не топлю і навіть ні за кого голосувати не збираюся. Ну, ви краще знаєте мої наміри, да, мої думки, то що я можу сказати? Ви для початку навчилися би розмовляти мовою країни, за яку ви так переймаєтеся. Ви ж за Україну переймаєтесь, українську націю, то навчіться хоча б користуватися їх мовою, для того, щоб вийти з російськомовного простору, де ваші мізки перетворили вже в мізки інфузорії. Ну, не ображайтесь, це так і є. Російськомовний простір – це простір ідіотів, це простір людей псевдологіки, брехні і раціоналізму. І ви оці російські штампи, до яких вас призвичило російськомовний простір, використовуєте зараз проти мене, проти там Ціотеру і все таке інше. Розумієте? Для початку вийдіть з палати номер 6. Для цього треба хоча б опанувати і почати застосовувати українську мову. Потім до вас підійде англійська, дай Бог, там німецька чи французька. Ви ознайомитесь з думками і засобом мислення інших, більш успішних націй та народностей. І от тоді ми з вами поговоримо. Рустаме, скажіть, будь ласка, хто вам ближче, Кошулінський чи Зеленський? Дякую. Не той і не інший.
Чому? Кошолинський націоналіст і повинен бути до мене ближчий. На жаль, націоналізм у них дуже обмежений, дуже архаїчний, не відповідаючий вимогам сучасних якби, потреб України, на мою думку. Щось таке, ну як то кажуть, сектантство. В цьому саме і результат. Результат, що відсутність широкої підтримки широких верств населення українських націоналістів. Того ж правого сектору, тієї ж свободи, це все. Вони здобули це тим, що вони охопилися, як, наприклад, представник батальйону ОУН, да, там цей ОУН, це рух, чи як він називається правильно, очільник руху ОУН. Що ж я постійно забуваю, як його звуть? Коханівський. Коханівський, да? Коханівський, він, подивіться інтерв'ю Коханівського з цим Романом Скрипіним. І як Коханівський, там і подвійні стандарти, і якась архаїчна маячня про ну, економічний устрій країни, який не буде ніколи працювати, ніколи він не буде успішним. Він визиває тільки посмішку економістів світу, які є професіоналами. Це, ну, це була одна з теорій, які, наприклад, засновники націоналістичної ідеї України в 20-х роках минулого сторіччя, тобто 100 років тому вони таке пропонували, але в них не було моделі діючі. Капіталізм ще не показав свої якби, переваги на той момент. Ви пам'ятаєте, це були роки тільки-тільки після революції більшовицької. Ще ж соціалізм ніхто не знав, яку біду несе, да? Комуністичні ідеї несуть яку біду, фашизм і нацизм зароджувалися в Німеччині, да? Теж якийсь незрозумілий такий авторитарно напрямку процес. І в ті роки зароджувалося те, на що Коханівський спирається сьогодні, так звана націократія. І от в націократії там викладені засади, як повинна бути економіка успішної України, який є, ну, маячнею. Маячнею. Це не буде працювати. Це якийсь такий націокомунізм. Чи що це таке, я навіть ну, не можу пояснити. Це якийсь гібрид такий, який працювати абсолютно не буде. От. І ці люди з того часу, взявши цю теорію в руки, навіть не напружилися перевірити, чи ця теорія і є життєздатною, чи вона до чого приведе, чи вона щось робить. Ці люди, українські націоналісти цього якби архаїчного складу, вони розуміють, в них достатньо розуму, щоб розуміти небезпеку комунізму і нацизму, наприклад, да? І одночасно в них недостатньо розуму, щоб позбавитися тих штампів і стереотипів, які ті ж самі комуністи роками прищеплювали населенню Радянського Союзу, в яке входило населення України. А цими штампами є імперіалістичні амбіції США. Да, там все тільки за гроші. Там все тільки за гроші. Там якщо ти грошей не даш, з тобою розмовляти ніхто не буде. Усю цю більшовицьку маячню чомусь в себе повністю всмоктали націоналісти, і з цим вони йдуть, і вони не гасло, дуже популістично, воно дуже подобається українцям, які живуть в поганому світі, в бідному світі, і вони кажуть, оці підараси там, цей СРСР, да, і Путін, і ця Росія, і ці підараси, цей Вашингтон, там ця Гейропа, і все таке інше. І все. І от на цьому вони проштовхують оці свої утопічні, абсолютно не відповідаючі якби успішної дійсності ідеї. Капіталізм. Зараз у нас в Сполучених Штатах Америки з'явилася одна особа, їй 22 роки, вона стала конгресменом від Квінсу і Бронксу в Нью-Йорку. Вона є самим справжнім марксистом. Вона соціаліст. Вона такі речі штовхає в Конгресі. Вона зараз, вся увага на неї, вона зараз сама відома після Трампа стала. 22 роки, як її Олександрія, щось Октавія Кортес, щось таке. Вже навіть абревіатуру пишуть. AOC. Це вже знаю, що це вона. От. І вона розказує, що таке соціалізм, що таке капіталізм. Вона починає в Конгресі розказувати, що
Це ми, люди, які працюють на підприємствах, це ми робимо щось корисне, а оці всі менеджери, всі ці директори, всі ці, це все паразити, тобто там повністю марксистська теорія пішла зараз. Вона є міленіумом, тобто людина, яка народилася там, ну, коли у нас мінялися, да, 20-те сторіччя на 21-те, половина з них все, що знається, тільки як користуватися айфоном, а в житті вони, ну, з них якби трошки глузують, бо вони в житті більш якби не, ну, не дуже пристосовані, бо вони вирісли вже на тих досягненнях, які для них розбудували суспільство, яке старше, яке трошки більше, скажімо так, мучилося, да? Трошки були якісь більші незручності. Зараз це все зручне, сучасне, дуже легко. Не треба напружуватися, там все за тебе, там таксі приїде, Uber приїде, розумієте, оце Millennials, да? І вона є представником цього generation. Ну, як ви подивитесь на молодь України, також багато з них, саме такого, їх нічого не стосується, їм це не цікаво, їм цікаво тільки, що там на YouTube, все таке, розуміло, да? І от вона, оці марксистські теорії, і вона вже такої популярності набрала, і все, но там дуже чітко це все можна розкласти. Що капіталізм сучасний американський, саме він піклується про пересічного громадянина. Чому? Тому що він слухає пересічного громадянина. Оці ці, як вона сказала, паразити, ці CEO, оці всі менеджмент. Менеджмент пропонує те, що людина хоче. Якщо людина це не хоче, хоче щось інше, менеджмент реагує швидше за всіх. Бо якщо ти не відреагуєш, то твої конкуренти тебе з'їдять. Так побудована ця система. І тому ця система капіталізму, вона направлена на те, щоб споживачу було зручно, щоб в нього все було і навіть по доступній ціні. Це в чому модель капіталізму, вона превалює над іншими. Плюс, саме при такому капіталізмі середній доход населення, статки населення, як не дивно, який там експлуатаційний клас, да, там Маркс описує, все, вони самі високі. Чомусь там, де так звана соціальна справедливість, люди живуть бідніше, ніж там, де такою маячнею ніхто не займається, і свобода капіталу, да, тільки слідкують там за антимонопольним, щоб все відбувалося правильно, і слідкують, щоб не було корупції. Розумієте? І от вона ці ідеї проголошує. І націоналісти наші, українські, більшість з них має оцю національну якусь комуністичну, соціалістичну ідею. Вони вірять в те, що держава повинна попіклуватися. Вони не довіряють громадянину України піклуватися самому про себе. Не довіряють. Видно по ним. Їх так виховали. І це ще більшовицьке виховання, яке його відголоски, вони залишилися. Бо всі ходили з них, всі націоналісти ходили в радянські школи. Або пострадянські школи, українське, які від радянських зараз, ну, нічим не відрізняються. Я ходив, я дивився, ну, нічим не відрізняється, ну, трошки додали там історію України. Все. Нічим не відрізняється. І оце все в них закладено, може, проти їх волі, але воно там, і оце воно все, на жаль, дає такий результат. Тому вони проштовхують якусь дитячу економічну модель, яка працювати не буде. В них іде ставка на державу, в першу чергу, так звану державу, яка повинна попіклуватися, забезпечити. Держава повинна навіть забезпечити патріотичне виховання молоді. Так чітко написано в їх програмі. Розумієте? Американська держава не займається цим. Уряд, government не займається цим. Ну, у українських націоналістів свій лісопед, який вони придумали, я так розумію. І це одна з причин, чому нема масової підтримки. Друга причина – це багато верств населення України не знає власної історії. Тоді б симпатії до націоналізму українського, звісно, стало б набагато вище. От, і, ну, такі у нас проблеми з Кошулінським. Тому він не на такий близький мені, як повинен бути, якби, да? Бо я представник українського націоналізму, і він, но моя ідея українського націоналізму набагато більш осучаснена, і це модель, яка, це ідея, яка зробила висновки з помилок попередніх українського національного визвольного руху. І, звісно, перед моїми очами розгорталося, і я бачив, як працює дієва економічна модель. Тому, коли я читаю цю націократію, яка є майже біблією, да, для Кошулинського, на Кошулинського, вибачаюсь, Коханівського, то, ну, мені смішно, мені просто смішно. Зеленський мені імпонує тим, що він хоче жити в сучасній країні.
Но Зеленський не знає, як це зробити. І Зеленського немає американської принциповості. Що таке американська принциповість? Американська принциповість – це коли нація ледве здобула якусь незалежність, нація зруйнована, нація, як то кажуть, стає з колін, і тут піратський флот, в Середземному морі каже молодій нації, знаєте що, ну добре, ми вас визнаємо, да, ви американці, но через Середземномор'я, якщо ваші торгівельні кораблі будуть іти, то ви нам сплачуєте отакий податок, який є насправді грабіжницьким, дані, да? Що роблять американці? Якби американцям правив Зеленський, Зеленський поїхав би перемовитися з цими піратами, з цими там, хто там контролював ці води, да? Знаходить точки взаємного порозуміння і все таке інше. Що зробили американці? Вони відправили весь свій військовий флот проти цих піратів. Весь військовий флот американців складався лише з двох бойових кораблів. У піратів було більше 8 кораблів. Плюс бази. Бо можна, ну, логістика в військовому мистецтві і в будь-яких діях – це елемент, який пересічна людина не розуміє, але військові розуміють, як це важливо. Які ризики пов'язані з логістикою. Да? Тобто ті пішли через калюжу, як ми кажемо в Америці, через океан, а ті були біля своїх баз. Але американці відправили весь свій флот, 2 корабля, проти 8. І знаєте, що вони цією дерзостю зробили? Отримали перемогу. Пірати не очікували такого. Вони були розслаблені, вони були занадто впевнені в своїх силах. Американці знали, що все. Або смерть, або результат. І оце або смерть, або результат довело до чого? До результату. Сьогодні 49 тисяч кораблів по всьому світовому океану, і американці контролюють води планети Земля. Це факт. Там росіяни своїми калошами, цими коптящими, це просто смішно. Це понти для приїжджих. Це чисто показати по російському телебаченню, що у нас теж щось є. Один есмінець порається з усім Чорноморським флотом Росії. За півгодини. Щоб ви це розуміли. Отак. От вам і все. Тому я Зеленський, він близький, може, мені тим, що він хоче жити в сучасній країні. Він розуміє важливість свободи, лібералізації бізнесу, податки. Но в нього нема того, що робить цю картинку повною і цілою. В нього нема оцього смерть або результат. А це те, що було у американців. І саме тому американці стали наймогутнішою нацією. Бо в них цей принцип не змінився по сьогодні. По сьогодні. А у нас треба домовлятися, інтереси тих, вони всі думають, що це політика. Ні, політика іноді це закрити папочку і дати вже гарматам доводити свої аргументи своєму опоненту. Зараз не час критикувати, зараз треба визначитися, кого підтримувати. На мій погляд, Зеленський найбільш порядна людина. Маячня повна, пан Володимир, це ваш погляд. А мій погляд, що треба думати до останнього моменту. Якщо людина перед виборною дільницею зупиниться і ще раз подумає, я буду бачити перед собою людину інтелекту. Людина, яка радісно біжить своїм бюлетенем. Це для мене, знаєте, те, що у вас всі ці роки відбувається. Щось я не зрозумів, нафіга нам парламент? Пояснюю. Парламент необхідний для того, щоб одна людина не могла узурпувати всю владу законодавчу та виконавчу в країні. Така, що може там швидко оформитись і зайти, щоб допомогти президенту. Ні, я не сказав, що можна швидко оформитись і зайти. Можна швидко поставити печатки, якщо вони потрібні. Вони зараз не потрібні. Тебе геть інше бачення через референдум. Через Конгрес побудувати геть інший парламент по американським наработкам. Ну, Саша, я ще раз наголошую, під час цього терору, в тебе або думки забігають наперед твого розуму, або навпаки, я не знаю, що відбувається. Ти себе заплутуєш? Заплутуєш мене? Я не знаю, що за питання ти ставиш, що ти від мене хочеш. Спробуй уповільнитися і спробувати адекватно сприймати інформацію, яку ти від мене отримуєш. Не намагайся за своєю звичкою українською знайти щось між рядків. Рядки читай. І не буде цих запитань. Рустам, ви довго не жили в Україні?
Пан Юрій Кондратюк, ви не праві. Це ви собі намалювали проблему, якої не існує. Останні рази був в Україні, коли зустрічали звільнених військовополонених у Борисполі. Це було рік тому. З квітами я стояв в Борисполі і зустрічав їх. Все я бачив, все я знаю. Не треба придумувати маячні, що я за того, що географічно мене там десь немає, щось не знаю. Я знаю, може, більше, ніж ви. Добре, в мене дуже багато очей і вух в Україні, якщо в мене навіть немає. Рустам, не обобщайте, ви самі говорили, що обобщення – це совок. Я погоджуюсь, так чому я узагальнюю? Не всі, хто говорить по-русски, ідіоти. Пан Микита, а де я сказав, що всі, хто розмовляє російську мову, ідіоти? Чого ви це взяли? Це ви узагальнюєте за мене, це ви в мій рот вкладаєте слова, яких я не казав. Я сказав російськомовна культура. Простір російськомовний є простором ідіотів, яке несе ідіотські засоби мислення, ірраціональність, псевдологіку. Ось що я сказав. Це брудна вода, в яку, якщо ви заходите, ви, як би ви не хотіли, ви чистим не залишитеся. Воно буде мати на вас вплив. Ось що я сказав. Я ніколи не називав всіх, хто розмовляє російською мовою, ідіотами. Це дискримінація по язиковому принципу. Правильно. То чому ви займаєтесь дискримінацією? Бо я цього не казав. Це кажете ви. Давайте німецькі в школах запретім. На ньому вже фашисти розговаривали. Пан Микита, бачите, що це російськомовний простір з вами зробив? Він з вас вже зробив людину неосвічену. Фашисти не розмовляли німецькою мовою. Фашисти розмовляли італійською мовою. Фашисти, які розмовляли німецькою мовою, як правило, були якісь посли в Третій Рейх від Італії. Німецьку мову розмовляли нацисти. Ви простого факту цього навіть не знаєте. Ви терміни навіть правильно застосувати не можете. І це все наслідки вашого перебування в російськомовному середовищі. В середовищі, яке несе псевдологіку, псевдознання. Скільки вони переписували свою історію? Скільки разів вони переписували свою історію? Ви знаєте, чим відрізняються американці від росіян? Американці свою історію ніколи жодного разу не переписували. А росіяни з кожним новим президентом або новим урядом переписують її заново. От і все. Фашисти розговаривали, дідов наших убивали. Ну ви вже про дідів ще почніть, то це вообще капець буде. Нужно говорити об ідеях, які об'єднують, по суті, а не о различиях. А я, єдина ідея, яку я несу ідею того, що ви, якщо перестанете брехати, то ви почнете одне одного чути, одне одного розуміти, і станете всі як один, і брехунів, які накрали у вас гроші, погоните геть. Ось моя ідея. Це моя націоналістична українська ідея. Якщо ви перестанете брехати, а для того, щоб перестати брехати, треба навчитися розпізнавати брехню і насамперед розпізнавати брехню в собі. Коли ви кажете, що на німецькому язикі розговаривали фашисти, ви брешете. Хтось це збрехав, ви несете цю брехню далі, себе переконали та інших. Бо це неправда. Фашисти ніколи не розмовляли німецькою мовою. Розумієте? От. І оце ви побудували тут купа на брехні і далі її несете. От коли ви навчитеся розрізняти брехню, для цього треба навчитися логіки, критичному мисленню. Коли ви вивчите історію, тоді ви не будете слово фашисти застосовувати, тому що Нюрнберзький процес ніколи не судив фашистів. Нюрнберзький процес засудив нацистів. А фашисти, вони не робили злочини проти людства. Не катували людей, не вбивали їх в концтаборах. Фашисти, до речі. Ну, а за словами радянської і російської пропаганди, робили це саме фашисти. Це є брехнею, це не відповідає дійсності. І весь світ каже нацисти і фашисти, а у них лише фашисти. У них вони не розуміють, що це таке. І їм воно не потрібно. Вони ж не розказують про те, як вони на Польщу напали разом з нацистами. Як вони розпочали Другу світову війну, тому вони і не називаються Другою світовою війною. Інакше там, ну, прийдеться якось пояснювати щось і відповідати за свої вчинки. Ні, їм легше назвати це Велика Отечественна війна і зробити 6 років війни, яке воювало людство, 4 роки, і свою роль підкреслити, яка вона сама велична. Це все є брехня, і цю брехню, от я бачу різновиди, і ви розповсюджуєте. То навчіться її впізнавати, історію свою для початку вивчіть. Навчіться запобігати цій брехні
І тоді оте, що ви хочете, і ідея, і по суті, тоді воно саме виникне без Ташбаєва. Вам Ташбаєв на це не потрібен. Ташбаєв – це лише подразник, який іноді вас навіть принижує, але заставляє вас, хоча б щоб у вас бажання з'явилося, позбавитися цієї брехні. І от коли ви позбавитеся цієї брехні, тоді ви отримаєте результат. Бо правдиві люди, коли вони правдиві, вони одне одного прекрасно розуміють, вони не витрачають час на плітки, на чутки, вони не витрачають час на взаємні розбори, вони єднаються і досягають результату. І тоді брехунам, які навіть за допомогою засобів масової інформації, багатомільйонних проєктів, коли нема середовища розповсюдження брехні, то брехня не буде працювати. І вони підуть геть. От і вся національна ідея Ташбаєва. Система капіталізму невигідна тільки ледерам. Повністю погоджуюсь. Саме ледерам у нас дуже важко. В Америці. Ледерам дуже важко. Дуже важко. І бомжами стають, і що завгодно. Пане Микита, нам потрібно, щоб менше знали, що ми робимо. Щоб і фашисти, і москалі не розуміли нашої мови. Що ви до цих фашистів придолбалися? Ви щось проти Італії маєте, чи що? Я не розумію. А потім нехай вивчають її, як буде цікаво. Я і мої друзі голосували за націоналіста. Після Махніцького дури ще одної, вроді Фаріон, довіряти їм не можна. Ну, бачите, я ж поясню, що націоналістичне середовище – це середовище, яке ще треба навчати, чистити від якоїсь там бруду, який просто прилип туди заради якийсь, ну, опортунізму, да? Тобто можливості отримати якусь посаду, десь там вибитися на телебачення, стати відомою людиною і все таке інше. І все буде нормально. Тому все починається з брехні. Брехню треба прибрати повністю з комунікації, з поведінки щоденної. А з неї прибирається багато недоліків, які є тормозом, гальмом розвитку національно-визвольного руху. І все. Рустам за Юлю. Цікава версія, да. Мене звинувачували в тому, що я працюю на Тимошенко, коли я в Черкасах провів зустріч з волонтерами, половина котрих, до речі, прийшла, думаючи, що приїхав багато американець, зараз грошей дасть. Чи знає Зеленський про Ташбаєв? Можливо, ваша співпраця була б дуже корисна. Не знаю, не розмовляв, не мав такої можливості розмовляти з паном Зеленським. Він зараз дуже зайнятий. І що сказати? Німці хотіли угробити комунізм. Ну, правильно і робили. Цей комуніст треба було грохнути давно. Рустам, запропонуй Зеленському спільний ТР. Я не думаю, що Зеленський сидить на стільчику зараз, нервово гризе собі пальці і чекає, коли Ташбаєв запросить його в спільний ТР. Я думаю, що йому не до мене, не до нас. Він зараз, голова крутиться. Я ж бачу по ньому. Він, да, звичайна людина, хоч і відома, але звичайна. І в нього зараз просто голова йде обертом від того, які зараз перспективи перед ним відкрилися. Йому не до голосу здорового глузду зараз, на жаль, я думаю. Зараз там купа людей до нього прибіжить, які будуть сподіватися, що він їх з собою візьме в разі перемоги. Повторюю, в мене великі дуже... якби побоювання, що Зеленський може повторити долю Ющенка. Бо він деякі речі ідеалізує занадто. І, звісно, не вистачає досвіду. Ігор Хома, Рустам, мені 60, я хотів би влитися в лаву ваших сил, бути фізично військовим пілотом до захисту наших теренів з наших споконвічних східних так званих братів.
у лапках по туалету, ну і з новими близько випадку потребує сідати. Як і де з вами можна знайти контакти? Пане Єрхома, знайдіть, будь ласка, в Фейсбуці є інформаційна служба Української національної армії, є достатньо, у нас 5 легіонів, у нас є достатньо інформації, де ви можете ознайомитися з анкетою, ознайомитися з тим, до кого звертатися, залежить від того, де територіально ви знаходитеся, і тому, відповідно, ви якби відноситеся до відповідного легіону. Вся ця інформація є, будь ласка, пошукайте. Є інформація на сторінки закордонних частин Української повстанської армії. Все це, ну, берете, використовуєте пошук, все це можна знайти. І, ну, не зі мною особисто, але ви будете спілкуватися з командирами та очільниками і людьми служби людських ресурсів, які будуть з вами проводити співбесіду, якщо треба, і рекомендувати вам, де від вас буде, ну, величезна користь. І не обов'язково там, щоб фізично ви там були, я не знаю, Шварценеггером чи ще чимось. Дуже багато зараз роботи йде саме на інтелектуальному фронті, а не якесь фізичне протистояння. Тому що, повторю, як я вже сказав, поки ми не позбавимося того, що нам заважає бути монолітом, моноліта не буде. І тому качалки, зали ці спортивні, вони зараз нічого не дадуть. Якщо немає моноліту, якщо вашому побратиму хтось може на вушку сказати, що ви його обізвали там якось, да? А ви, не розбираючись, почнете розборки, то це означає, що ви ще не готові, щоб бути монолітом. У вас є слабкості, які можуть використати наші вороги. З ким з кандидатів у президенти ви могли співпрацювати для побудови сучасної України? Якщо б Зеленський вам імпонує, то, можливо, він би дослухався до вашої думки стосовно американського принципіалізму. Думка Зеленського стосовно війни – це найголовніше, як зберегти найбільше життів. Ні, ставанням на коліна можна зберегти житті сьогодні. Зеленський не розуміє динаміки цього процесу. Якщо ви станете на коліна і будете благати пощади, то ну, на цю добу може загине менше українців, а за 3 роки загине їх більше. Українці перестануть гинути лише тоді, коли закінчиться війна. Якщо війна не закінчується, щоденно, щотижнево українці гинуть. Це, ну, аксіома, я повинен це пояснювати чи що. Війну повинно бути закінчено. Якщо ця війна продлиться ще 25 років, багато з вас каже, ні, це неможливо. Ні, ви рахуйте. 25 років, по 2 юнака в день. Подивіться, хто там гине. Молоді хлопці, в яких все попереду. В них повинні діти були народитися. Да? Вони повинні були податків скільки заплатити за своє життя, державу як підняти, власне хазяйство підняти. Вони це ніколи вже не зроблять. І от їх 2 на день гине. 25 років, порахуйте. І ви прийдете до шаленої цифри. За рік це 700 молодих людей. Наприклад, я вам просто динаміку роз'ясню, яка на Заході військовим політичним експертам всім зрозуміла. Но вам чомусь вона не зрозуміла. Так от, 2 на день, це 700 на рік, це 7 тисяч за 10 років, це 20 тисяч за 25 років. 20 тисяч українців повільно зернова війни перемелять. Або ми можемо покласти 3 тисячі людей і закінчити це все за 3 місяці. Покласти 3 тисячі людей, так, величезні жертви. Але закінчити за 3 місяці. Відновити контроль над кордоном, натягнути там колючий дріт, поставити забор, кулемети, міномети, все що завгодно. Щоб ніяке падло нічого. І зробити зачистку, всіх прогнати через фільтраційні табори, хто там в чому приймав участь. Но при цьому у нас загине 3 тисячі наших найкращих. Но у нас закінчиться війна. І ці 3 тисячі врятують життя десяткам тисяч, які повинні були б загинути на протязі наступних 25 років. Ви кажете, неможливо, 25 років. Та слухайте, ніхто не вірив, що 5 років там будуть вбивати людей. Ніхто не вірив в це. Це відбувається. Я сказав одразу, готуйтесь, що 10 років – це мінімум. Розумієте? Отак от, цьому вчать нас. Нас вчать цьому.
Ну, в нормальних суспільствах. А у вас чомусь це, ну, Зеленському, я ж пояснив, йому не було часу, коли він займався своїм власним шоу, командою КВН, тому для нього це питання дуже болісні, дуже незрозумілі, і він, як мала дитина, намагається, от, ну, якщо треба, я піду на будь-які перемовини, аби зберегти ваше життя. Ну, ти не збережеш життя. Поступками ти життя не збережеш. Це те, що знають тут. Тому у нас 5000 американських найкращих представників нації загинуло в Іраку. Бо ми знаємо, що поступками не доб'єшся ти своєї власної безпеки. А треба заплатити за це ціну, на жаль. От і все. Іван Напоміч, Рустам, 100 років життя. Дякую. Уна бажає дії, ми теж. Хто такий Уна бажає дії, хто такий ми теж? Пан Іван, ви можете за себе відповідати особисто? Будь ласка. Коли буде Всеукраїнський конгрес? Немає ніякого Всеукраїнського конгресу. Конгрес, який ми проводимо, це Національний Український конгрес. Ця гра слів дуже важлива, тому що люди, які об'єдналися навколо крадуна, нечесну людину Івана Бубенчика, назвали своє збіговисько, щось вони там намагалися мімікувати, чи віджимати, чи рейдернути, вони назвали це Всеукраїнський конгрес. Це не є з'їзд, це є конгрес. Треба об'єднувати все, що живе. Да, він буде незабаром, вам буде повідомлено. Хочу запитати, чи пан Рустам є християнин? Дякую. Пан Василь Пономарьов, я є православним християнином. Хоча мені дуже подобається греко-католіцька церква в Чикаго, коли я декілька разів був на службі і бачив, якби, яким чином справляють службу. Мені дуже подобається, дуже імпонує. Менше асоціацій з цією московським цим православ'ям так званим. Ну, я є так, православним християнином, хрещеним 19 років, абсолютно свідомо. Сам захотів це, пішов в церкву, охрестився перед тим, як іти після другого курсу навчання в військово-морському училищі в дальній поход навколо Європи. Океан, да, Середземне море. Я знав, що будуть шторми, і я знав, що моє життя буде в руках сил, які мені дуже важко тоді було пояснити. І я вирішив, якщо щось зі мною станеться, щоб я загинув християнином, а не якимсь, як то кажуть, безбожником. Да? Але я не є там такий, що bent on Christianity, я не є фанатиком якимсь і ще щось. Я поважаю свободу совісті, вважаю це необхідним абсолютно умовою для могутньої української нації. Ну, християнські цінності також я поважаю. 10 заповідей, які, на жаль, не виконуються в Україні. І, на жаль, я вважаю, що українське християнство дуже сильно, як і взагалі православне так зване християнство, дуже сильно перейшло в площу імітації. Імітації. Люди йдуть і імітують свою віру. Замість того, щоб не треба в церкві демонструвати, який ти віруючий, да, і цю хустину вдягати, а будь віруючим кожному вчинки свого життя. А це 10 заповідей. Да? Що там, не збреши, не вкради. Ось всім проблема. Кажуть, тягні бок, проєкт Кремля, я згоден. Пан Борис Варченко, кажуть, що ви не традиційної сексуальної орієнтації, то що нам робити з цього? Ну, кажуть. Ну, правильно. Ну, на що ви це таке пишете і... То запропонуйте Зеленському свій здоровий глузд у допомогу. Пане Катерина, не можна запропонувати людині, яка не чує, яка відсторонюється від контактів, яка зайнята якимись зовсім іншими справами. Запропонуйте саме. Ви маєте мою авторизацію. От я вам кажу, зверніться до Зеленського і запропонуйте, і побачите, чим це закінчиться. Воно вже цьому, як його, Гриценко запропонувало. Їм зараз не до цього. Якщо переможе Зеленський, то ми отримаємо Радянський Союз. Згоден і не згоден одночасно. Щось, да? Щось у нього ці стереотипи є, а щось,
Щось він буде осучаснювати. Ну, таке діло. Якщо була б зустріч з Зеленським, то Рустам забув би його прізвище. Пан Борис Вераченко, а на що ви таке кажете? Ви хочете мене що, якось принизити мої розумові здібності чи ще щось? Для чого ви це написали? Мені неприємно це читати чи чути. Ще раз ви натякаєте на мою погану пам'ять, да? Рустаме, чому б тобі не запросити на ЕТР Тимошенко Юлію? Точно ім'я, а то ще Юрій Тимошенко вийде на зв'язок. Пан Борис, чого ви мене ображаєте? Якщо в мене голова забита дуже сильно, я можу Коханівського чи ще когось, на якийсь момент щось, якби воно зникає з пам'яті, я намагаюся згадати, то це що, привід мене принижувати чи що? У вас в голові все легко, все по полицям лежить. В мене не так. В мене, на жаль, стільки інформації, стільки роботи. Я не знаю, за що першим братися. Я вже повинен був 2 години їхати, я з вами спілкуюсь. Нащо ви мене принижуєте і ображаєте? Ну, ви принижуєте не мене, а мої розумові здібності. Вам це подобається? Ну, добре, ну що я можу зробити? Це моя сторінка, це моя домівка. Ви прийшли до мене в гості, і ви демонструєте свою неповагу до мене. Як ви думаєте, що я повинен зробити? Я роблю те, що я повинен зробити. Я вас блокую, і ви ніколи мої тери дивитися більше не будете. Юрій Проворний, наш товариш, який має дуже упереджену думку по багатьом питанням. І що ти пишеш? Зато вам, Рустаме, він Зе краще, ніж Гриценко. Але такого тупого, як Зе, я ще не бачив. Ну, то ваша думка, вам без них усіх буде нормально. Пан Юрій Проворний, ну, тупа людина не може на сцені так виступати, да, і не просто виступати, а ще керувати і зберігати такий колектив і доводити до якогось успіху. Ви розумієте, що коли кажуть, Порошенко тупий, це неправда, Порошенко не тупий. Не може тупа людина бути в голові такої фінансової імперії. Вона її не втримає, в неї розуму не вистачить. І Зеленський теж не тупий. І кажу вам, пан Юрій, ви такого тупого ще не бачили, то давайте подивимося, який ви не тупий. Візьміть будь-яке шоу Зеленського, вивчіть всі його лінії, що він там каже, навзусь, да? І давайте мімікуємо це, давайте повторимо. Ну просто біля вас буде не Женя там і всі інші професійні актери, да? А інші актери. Ну вони будуть читати по бумажці, а ви по пам'яті відновите те, що робить Зеленський. Ну продемонструйте, який ви не тупий, а який Зеленський тупий. Що те, що робить Зеленський, під силу будь-якому пересічному громадянину, да? А потім ви ще щось продемонструєте таке, що Зеленський взагалі навіть ну, поруч не стоїть, да? Що він не зможе це зробити. От тоді ну, якась буде якби, фундація ваших слів про те, що ви, пан Юрій, не тупий, а Зеленський тупий. А поки цього не станеться, ну я... Ну, мене сумніви. Мене сумніви. В чому він тупий? Що він сказав слово «рукопожаться»? Ну тут це трагедія українського суспільства, де, вибач мене, половина Києва розмовляє російською мовою. Половина Києва розмовляє російською мовою. То про що казати? Це трагедія нації, це трагедія державності української. Ну це ще не означає, що хтось там тупий, бо там багато носіїв російської мови досить розумні люди. Отруєні, да, російською пропагандою, російськими засобами мислення, але розумні люди. І тому, що ви вирішили для себе, що Зеленський тупий, то тепер на безриб'ї рак риба, і Гриценко тепер у нас краще, ніж Зеленський, виходить, да? Бо Гриценко, він не тупий, він просто морозиться, коли його питають в обличчя. Друже, гімно хто буде прибирати за твоєю дружиною?
Він просто на мороз випадає. Це він розумний. А Зеленський тупий. Бо Зеленського щось запитали, він там загорівся і почав казати, може, щось на політкоректне. Не погоджуюсь з тобою, Юрій. Ну, твої думки – це твої думки. Но не треба розказувати, який Зеленський тупий, бо ти не розумніше за нього. Ти не маєш морального права називати його тупим, бо ти не розумніше за нього. Ти не здатний зробити те, що здатний зробити він. Почнемо з цього. Тому, я думаю, треба мати якесь моральне право, да, людині давати оцінку. В тебе його нема. Щодо нас, дружин, можуть вони вплинути на результати виборів, надто сильно вони активізувалися. Нас, дружини, всі ці 600 чи 900 молодих людей, яких вдягнули цей камуфляж, який нагадує беркутовський чи московський, ці якісь там спецпризначенці, коли були, чи що. Я не думаю, що вони можуть вплинути на результати виборів. Якщо ви йдете на виборчу ділянку і ви хочете проголосувати, наприклад, за того ж Гриценка, яка вам різниця, вони там стоять, чи вони там плакати якісь тримають, чи ще щось. Ви підете, проголосуєте за того, за кого ви вирішили голосувати. Так що я не знаю, що вони якось там вплинуть сильно. От. Зеленського робили пропозиції відносно Рустама, не одна людина на сторінці з команди. Ага, навіть так, ну я не знав про це. Ну то таке. Я ж не просто так заявив про те, що нікому я свою частку влади віддавати в цьому році не буду. Є такий блогер з Одеси, Стас Домбровський, такий голий та татуйований. Краще про Зеленського ніхто не казав. Я не знаю, що він казав про Зеленського, може щось негативне. Стас Домбровський також негативно, дуже негативно казав про мене. Потім я до нього звернувся з невеличкими поясненнями, після котрих він повністю поміняв свою думку. Так що з усією повагою до вашого, знаєте, до вашої думки, пані Варвара, з усією повагою до думки Стаса Домбровського. Стас Домбровський звичайна людина, як всі ми, і може помилятися. Тому те, що сказав Стас Домбровський про Зеленського, може бути чимось дуже влучним, але помилковим. Розумієте? І знову, тут якось так ви своїми коментами підводите так, що і справді виглядає, що Ташбав топить за Зеленського, да? Як то кажуть, що я зараз агітую за Зеленського. Ні, я за Зеленського не агітую. Я пропоную тим, хто вирішив, що треба все одно за когось голосувати, хоча б сфокусуватися навколо кандидатур Зеленського та Кошуленського. Кому? Щодо подоби. Кому більше російськомовне і якби якесь осучаснення, я думаю, повинні думати про Зеленського. Кому більше традиційні націоналістичні якісь корні, повинні думати, може, про Кошуленського. Бо, поясню знову, це все відносно, це все в порівнянні. Ні той не є ідеальним кандидатом. Но віддавати свої голоси ще комусь, окрім цих двох, я вважаю, це просто марнувати свій голос і допомагати або темним силам, силам брехунів, або силам зрадників, або тим, хто обіцяє щось нове, при цьому вони самі не є носіями чогось нового, чогось радикального. Юрій Проворний. Він не в курсі, як живуть люди в Україні. Це ви про мене, пан Юрій? Тобто я не в курсі, як ви живете, як ви, що змусило вас поїхати на заробітки і все. Ви думаєте, що Ташбаєв це з'явився в Чехії один раз, і це саме близьке, як він доїхав до України, да? А далі Ташбаєв знову повернувся в Сполучені Штати. Юрій, в мене колеса вкрали мого БМВ в Житомирі. Вкрали. В мене розбили в Борисполі скло знову мого БМВ. Витягнули відеореєстратор. На жаль, він такий був супердорогий, бо він був з мого трака. Ці придурки, ці наркомани чи хто, вони навіть не знали цінність цієї штуки. Та одна memory card коштує $128. І вони за $50 чи за $20 якийсь ломбард це віднесли. І я їздив потім на ці гаражі на Борчаговці, де мені вставляли нове скло. В черзі я стояв воду набрати. Паспортний стол їздив, щоб паспорт свій отримати закордонний, біометричний.
по шляхам цим їздив. Перший потяг Ахметова зупиняв за 2 кілометри від Сепарів в АТО. В Луганському аеропорту був, коли там Донбас і Азов було розташовано. Дивилися, які окопи викопали, якої глибини. І ти мені розказуєш, що я не знаю. Ну, чого ти придумуєш якусь маячню і носишся з нею, як з транспарантом? Спочатку, чому в тебе нема бажання задати мені питання? Напиши мені, скажи, Рустам, ти мене пам'ятаєш? Я скажу, так, я тебе дуже добре пам'ятаю. Ти був свідком на конгресі злочинів правоохоронних органів, пов'язаних, до речі, з системою психіатричних закладів. Я прав? Я пам'ятаю тебе. І спитай, Рустам, в мене сумніви щодо того, що ти взагалі розумієш, що відбувається в Україні. Який в тебе останній досвід за останні там 5 років, скільки ти був в Україні? І я тобі скажу, за останні 5 років я прожив в Україні, якщо все це зібрати разом, 2 роки. Як ти думаєш, людині з моїми розумовими здібностями 2 роки достатньо, щоб повністю вкурити, що у вас відбувається? Яка ця шаурма? Яка ковбаска продається там на тому ринку на Подолі? Як ти думаєш? Які особливості того? Як машину паркувати? Поліція мене 2-3 рази штрафувала. І я все одно не знаю, як ви живете. Бо постсовок придумав собі, що є якісь географічні кордони, бо судить він по собі, бо він перше за своє життя потрапив в Польщу. І побачив, як все по-іншому може бути. І він думає, що всі інші люди такі ж, як він. Ні, Юра, я не такий, як ти. Я тільки в 15-му році побував в 26 країнах Європи. Розумієш? І як в Україні? І в чергах стояв. І не в приватну клініку робити операцію, а в загальну лікарню пішов, щоб подивитися, як держава це робить, що там відбувається. Ну ти мені будеш розказувати, що я не знаю, як люди живуть в Україні. Бо ти собі таке придумав. Бо ти ж не знаєш, як люди живуть в Америці. Ти Рустам не може знати, як люди живуть в Україні, правильно? І от таку ментальність має купа людей, які, ну я не знаю, як до вас. Ви не розумієте, що всесвіт і координати, які собі ви побудували в цьому жалюгідному світі, не відповідають справжнім, всесвітнім. Половина Західної України розмовляє російською мовою. Так, пані Наталя Мирна, тому що це є нащадки НКВДсників та інших спеціалістів, які радянський уряд робив програму переселення, знищення інтелігенції Західної України і все це житло позабирали і пороздавали своїм офіцерам та кого привезли. Як вам Богословська? Це жарт? Чи що це таке? Може Януковича ще розглянемо? Так от Зеленський російську мову зробить другу офіційною мовою для початку. Ну, зробить, значить зробить велику помилку, на мою думку. Якщо це переможе, то мав би вам, Рустам, подякувати хоча б за те, що багато ваших прихильників проголосує за нього. Я не контролюю своїх прихильників, я розказую своє бачення. Кожна людина, вона, я думаю, особливо мої прихильники, вони відрізняються тим, що вони досить незалежні і мають свою думку, бо я саме цьому їх навчаю. І їм це подобається, тому вони мої прихильники. Логічно? Тому ці люди, вони відрізняються від людей, які просто йдуть і скопом щось роблять за кампанію. Да? Це називається, це теж, до речі, псевдологіка. Це ми називаємо «бендвеган» на Заході. Тобто, о, всі побігли голосувати за Трампа, ну, я піду з усіма, як же так? Я що, сам залишусь, розумієте? Ні. Мої прихильники, почитайте коменти, вони всі мають досить різні погляди. Чому? Тому що я не нав'язую свою думку, я кажу, ділюсь просто своїми логічними аргументами. А у людей, у кожного все одно свій погляд, свій експіріенс. Я можу в чомусь помилятися, людина може знати краще за мене. Тому мої прихильники, вони обирають, кого вони вважають за потрібне, або навіть не обирають нікого. Багато моїх прихильників взагалі не піде на вибори і не буде голосувати.
Рустам, будь добрим, поясни, як це комічне хамло обізвав цілу націю, всю країну проститутками. Я думаю, що пан Ігор, там треба уважніше подивитися той як його, епізод, подивитися, що насправді там було. Що мені не сподобалося, от конкретно я можу сказати, де було приниження і справді країни, це де вони зробили сценку, розіграли, що начебто два парубка прийшли в сільський клуб і запрошують дівчину на танці. Цією дівчиною вони вже там не асоціювали це з українським урядом. Вони це асоціювали з усією Україною. А парубками були коротишка, який знає дзюдо, зрозуміло, хто це такий, да? І другий високий з рижою шевелюрою, тобто Трамп. І оце вони, і така пісенька була досить похабна, така розрахована на якийсь, от, чесно кажучи, на якесь таке гопнічське таке от, якесь, я не знаю, Донецьке, не Донецьке, не хочу ображати мешканців Донбасу, ну щось таке. От такою, якась пошла така, примитивна якась, такий рівень. І оце вони цю пісеньку співали, що і той запрошує танцювати нашу дівчину, а вона там не погоджується. Оце я пам'ятаю таке, що дуже неприємна була сценка. Відносно того виступу в Юрмалі, я не адвокат Зеленського і не повинен пояснювати там дії цієї команди КВНщиків. Но в Юрмалі я побачив, що вони принижують український уряд, і український уряд цього заслуговує. В Юрмалі вони показували, що з протягнутою рукою ходить саме український уряд, а не український народ. Український народ є заручником цієї ситуації. От. Де він називав там повію всю Україну, значить давайте знайдемо цей момент, подивимося, проаналізуємо з різних боків. Якщо він називав, то однозначно, як мінімум, Зеленський повинен вибачитися перед українцями за таку поведінку, за такий брудний гумор. Якщо таке було. Я цього не бачив. Повторюю, я бачив епізод в Юрмалі, я сприйняв його однозначно, що висміюється український уряд, продажний, корупційний. І я бачив епізод, який мені дуже не сподобався, де Трампа поставили поруч з Путіним. Я вважаю, що Трамп все ж таки представляє американську націю, хто це забув, а Путін представляє російську націю чи народ, чи що це таке. І якщо портрет Путіна відповідає портрету його виборців, да, і цих так званих захисників, да, російської мови на Донбасі, то портрет Трампа не відповідає намірам і взагалі діям американської нації. Американська нація допомагала, продовжує допомагати, підтримує і стримує агресора, який би вже давно, якщо б не Америка, загарбав би Україну. А розказувати мені про жменьку справжніх патріотів не треба, бо це сама жменька, її недостатньо, щоб захистити Україну. На жаль. На жаль. От і все. І команда Зеленська дозволила собі, граючись лише виключно на популістичних якісь інстинктах українців, поставити Трампа і Путіна поруч, що вони оба два довбойоба прийшли в цей клуб, да, і Україну намагаються запросити на танець. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб Україна, красива, незалежна дівчина, танцювала з американським представником американського народу, тому що він хоча б не зґвалтує і не пограбує. А так, з Путіним я повністю погоджуюсь. Но вони це все зробили таким чином. І це дешевий популіст, це вони зробили, щоб сподобатися глядачам. Я вважаю це низьким вчинком, і я його засуджую. Що скажете за Романа Безсмертного? Нічого. Він вже віддав свої голоси, здається, чи щось таке. Він не є якимсь кандидатом, якого варто навіть розглядати. В кармані треба носити реєстратор. Ну, вибачте, я не звик до цього. Порівняно з дотеперішнім націоналістам, зокрема зі Свободи, Український національний конгрес та Жбаївський рух є величезним кроком вперед, тому що тільки тепер тут зрозуміло, що без підготовки необхідних кадрів нічого не вийде.
Проте не думаю, що ви справді в повній мірі розумієте, в чому полягає сила новітніх кадрів, що відповідає сучасним умовам глобалізованого світу, а що є лише відсталим дублюванням віджитих заходів. Пан Віталій Хоптинський, якщо ви до мене це звернення робите, то я хотів би більше дізнатися про ваш бекграунд. Чому? Тому що ви тут оцінюєте, чи можемо ми і я особисто, да, усвідомлювати, там, які повинні бути кадри. Ну, я правильно розумію ваше питання. Які умови сучасного глобалізованого світу. І чи не є загроза того, що я просто буду, скажімо так, дублювати щось таке, як я розумію, радянське, да, або пострадянське. Я хотів би дізнатися, з вершини якої піраміди ви робите свою оцінку. Де ви вчилися? В яких проєктах ви приймали участь? Скільки часу ви платили податки в якомусь західному середовищі, розвинутої демократії, розвинутої економіки, наприклад, Німеччина, Франція, Великобританія або Сполучених Штатів Америки. Тоді я буду сприймати ваші слова зовсім по-іншому. Якщо ж ви це кажете з України, тільки в Україні займалися своєю діяльністю, англійське ви знаєте словником і читаєте, і все інше, тоді ви, ну, не ображайтеся, але ваша оцінка не має такого значення великого, тому що це просто ваше дуже суб'єктивне бачення. Я в кадрах трошки розбираюся, і в основах менеджменту, які деяким здаються дивними, мені багато людей казало, треба жорсткіше, треба там більше диктаторства, да? А в інших питаннях, ой, тут треба так, а мені кажуть, ой, піди когось там осмикни, постав на місце в своїх лавах і все таке. Я дуже добре бачу, що, ну, це все постсовок, да, або радянщина, або ще щось. Я в цьому, ну, достатньо добре розбираюся, бо я працював в багатьох американських компаніях. І, до речі, кодекс честі легіонера, який я написав, я б сказав, що половина того, що є в цьому кодексі честі, є в паперах будь-якої сучасної американської корпорації, яка приймає тебе на роботу. Коли ти йдеш на роботу, ти зустрічаєшся з співпрацівником HR, Human Resources, у нас це служба людських ресурсів називається в нашій організації, і тобі дають ці матеріали, ти повинен їх вивчити, ознайомитися з ними і погодитися, якщо ти хочеш працювати в цій компанії. Якщо ж ти не погоджуєшся з тим, що, наприклад, жарти сексистки заборонені, чи жарти, які можуть образити будь-яку етнічну групу або релігійну, заборонені під час твого перебуття, ну, в компанії, да, там, ти заходиш в приміщення, проходиш охорону, ці жарти ти повинен залишити за прохідною, да, за охоронцем. Якщо ти входиш, да, на терени компанії, цього не дозволяється. Це є етичні стандарти поведінки працівника цієї компанії. І коли я зробив статут, багато людей казало, ой, да це дуже жорстко, да це, да ти що, тут якусь ідеальну людину ви описали, да це неможливо виконувати, да це неможливо. Ну, я вже знаю, що це виконується. Чомусь українці з усією своєю ментальністю і здатністю промивати тіски комусь, коли вони досягають якоїсь професійної вершини і потрапляють в таке професійне середовище, чомусь вони виконують. Без обговорень, без претензій вони виконують ці правила. Тобто ментальність нічого з цим немає загального, я вже поняв. А просто треба поставити чіткі рамки і доглядати за їх виконаннями. От і все. Тому я думаю, що пан Віталій, я все ж таки трошки розбираюся в сучасних методах менеджерства або компанії, або політичного руху, або будь-чого. Трошки в мене є розуміння, неповторення і бачення, скажімо так. А от на чому базується ваша оцінка, я хотів би від вас більш детально. Будь ласка, напишіть мені в приват і хоча б, ну, викладіть своє резюме. Якщо ви, наприклад, в компанії Merrill Lynch відпрацювали хоча б 10 років, то я зовсім по-іншому буду ставитися до вашого зауваження. Розумієте? Бо я знаю, що ви пройшли цю школу сучасного менеджменту. Якщо ж ви просто пишете мені там з якогось там, я не знаю, громадського об'єднання чи ще щось в Україні, в самій неуспішній країні світу, в самій безрезультативній країні світу, і це заслуга саме менеджменту на всіх ланках, починаючи з нижньої, продовжуючи середньою, закінчуючи вищою, то ваша оцінка, ви повинні розуміти, вона девальвується за цього бекграунду, який у вас є. Рустам, я говорив за Зеленського.
Ну, може, я помилився, Юра, вибач. Зеленський не знаю. Ну, він же мешкає там. Ну, ясно, що він трошки, може, відірваний своїм КВНом від реалій, ну. Я так розумію, Катя Ватуля пише. Я так розумію, що ви бачите розв'язок війни у військовому бліскрігу за 3 місяці. Мій чоловік військовий на фронті майже від початку. Знаю про загиблих, не стало бачення. Дійсно, військові не проти наступу, але армія, попри всі бажання, попри всі запевнення розвитку, не настільки готова до бліцкрігу. А ще проблема у командуванні, яке не змінилося з часів Іловайська. Ви вважаєте, що це не потрібно вести переговори в різних напрямках, шукати не точки дотику, а ахіллесову п'яту ворога, і в той самий час розвивати армію, а потім використовувати її в разі недосягнення успіху у перемовинах. Я вам дуже дякую за дуже влучне і розумне питання, пані Катя Ватуля. І дивіться, я завжди казав, просто я, може, не сказав під час цього теру, саме за хорватський варіант. Що зробили хорвати? Хорвати зробили вигляд, що вони погодилися з тим, що сталося, що це inevitable, тобто цього не можна було запобігти, коли серби за підтримкою Москви захопили у них частину території. Хорвати зосередилися на розбудові своєї економіки, на розбудові своєї військової сили. В них дуже маленька армія, це дуже маленька країна, але вони зосередилися на розбудові саме якісних характеристик своїх збройних сил, досить невеличких. Тому серби не звертали на це дуже уваги, вони знали, ну там є якісь загони у цих хорватів, ну що вони можуть, ці маленькі хорвати, проти нас таки серби було набагато більше. І плюс підтримка Кремля. От. І хорвати вчилися насамперед у американських спеціалістів, мистецтву військовому. І пройшло, не пам'ятаю, скільки там пройшло, пару років, і бліцкрігом, саме бліцкрігом вони повернули собі ці території. І далі, коли серби вже почали щось знову вже потякати на політичному фронті, там вже вмішався Вашингтон, звісно, і сказав, слухайте, все, справедливість відновлена, заспокойтесь, бо ми ще можемо санкції проти вас вести. Тобто вони використали все ж таки політичну складову, але політична складова у хорватів була вторинною. І саме тому я за хорватський варіант. Я не кажу про те, що ми зараз можемо провести бліцкріг. Я не збираюся. Якщо я головнокомандувач, да? Не кажу там президент, ну, наприклад, сектору військового, який відповідає за ці військові операції, я не буду наступати на росіян російською по своєму складу та організації армії. Ви розумієте, що таке ЗСУ сьогодні? Це, ну добре, не російська, радянська. Ну хай буде радянська. У росіян теж радянська. До речі, вони зробили декілька реформ військових і дещо покращили боєздатність своїх військ. В Україні ж радянська армія. Я не збираюся, наприклад, розміром такого відділення, з якого потім складаються взводи, а взводів роти, робити наступ. Я не збираюся робити цей бліцкріг старими засобами вогневої підтримки, старими засобами зв'язку, який слухає супротивник, до речі. І всім цим, оцим одоробленим цим, розумієте? Якщо ви і ваш чоловік будете слухати цей етер, я думаю, що ваш чоловік, ну, погодиться з моїми словами, як людина, яка розбирається трошки в військових питаннях. Насамперед, ми перебудуємо структуру Збройних сил. Ми зміцнимо кількість цих Збройних сил. Це можливо зробити, але лише і виключно після економічних реформ, коли бюджет державний почне поповнюватися людьми, які будуть бігти, щоб заплатити податки. Бо заплатити податки вигідно. Коли ти платиш лише 18% від того, що ти заробив, це вигідно зробити, закрити, закінчити, і щоб до тебе ніхто не звертався, і на рік ти вільний, і іди займайся своїм бізнесом. Це з радістю люди будуть робити. І великий, і середній, і будь-який бізнес. І тоді почне поповнюватися скарбничка країни. І тоді з цієї країни ми будемо виділяти на довгострокову програму, якою є наукова програма, для того, щоб будувати новітні, абсолютно нової технології, вигляди зброї. І частина буде витрачатися на те, що вже розроблено, слава Богу, нашими західними партнерами, які мають до нас симпатії. Це будуть джавелини, це буде лазерна зброя, це будуть ракети високої точності, все, з чим вони можуть поділитися. А згідно американського законодавства, вони не мають права розповсюджувати, ділитися або продавати саму сучасну модель і модель, яка була перед нею. Но третю по старості модель вони мають право
дозвіл Конгресу передати на це, вони мають право це розповсюджувати, ділити своїми військовими партнерами і стратегічними. І саме на це я розраховую. Ми в них можемо придбати цю зброю, вони нам дадуть скидку, вони нам дадуть гранти, які не треба повертати, вони розуміють, для чого це робиться. Це буде робитися для захисту економічної моделі, яка буде розвиватися в Україні, і демократичної моделі, яка буде розвиватися в Україні. Американці на це підуть і нададуть таку допомогу. Ми озброюємося, але не можна дати, нехай на мене ніхто з військових не ображається зараз, не можна дати мапі гранату і думати, що ми так виграємо. Військових треба навчити. Військових треба витягнути на зовсім інший якісний рівень. Військовий повинен навчитися тому, що вміє американський військовий. Повторюю, американський пехотинець не стріляє ні в що, що далі 50 метрів. Бо нема сенсу, бо це треба. Це вже робота снайперів. Американський пехотинець, якщо вони знаходять супротивника, і він далі, ніж 50 метрів, вони відходять, вони закриваються, вони залягають. І за допомогою сучасних захищених комунікацій за них працює техніка. Зрозуміло? Не люди працюють і своє життя ризикують, а за них працює техніка. І коли техніка відпрацювала, тоді люди знову встають і йдуть вже зачищають, беруть там полони, що там треба, що там залишилося від супротивника. Саме така повинна бути у нас доктрина військова. Тоді у нас наступить якісна перевага. Бо, повторюю, чому я не хочу випускати радянську армію під назвою ЗСУ проти російської армії? Тому що ми якісно їх немає ніякої переваги. Ну, відчуття патріотизму. Ну, слухайте, там теж є багато таких, що ой, за матушку Росію, все таке. І коли у нас немає якісної переваги, почуйте мене, військові, почуйте мене, бо я знаю, про що я розмовляю, вони нас задавлять кількістю. Якщо у нас немає якісної переваги, яка була у німецького солдата Другої світової війни, або австралійського солдата, який був один з самих найрезультативніших. І як це рахувалось? А скільки солдат супротивника загинуло на одного солдата Вермахту? У випадку з радянською армією 10 червоноармійців на одного солдата Вермахту. Коли ми зробимо так, що на одного українського casualty, тобто загибшого, буде 5 росіян, які загинули, Росії буде дуже важко на таку країну взагалі якісь зуби там ікла щирити, щось там погрожувати, оце зневажливе ставлення на самітах, і все це дуже швидко пройде. Бо вибачте мене, країна такого розміру, а Україна це не клаптик, як Літва, з населенням, яке може зараз менше, але ви не забувайте, що з 20 мільйонів емігрантів, я вам гарантую, якщо ми зробимо нормальні податки і повний захист приватної власності і правову справжню державу, справжні правоохоронні органи, я гарантую, що з 20 мільйонів емігрантів 10 мільйонів направлять свої валізи та лижі назад в Україну. Однозначно. Однозначно. На рідну землю з навичками, знаннями, з капіталом вони туди приїдуть і будуть допомагати цю землю робити краще, робити багатіше. І тільки тоді у нас будуть умови. У нас умови повинні бути не тільки військові, про які я зараз сказав. Тобто, хорватський варіант, 3 роки ми розбудовуємо, да? Модернізуємо, вчимо людей, як правильно воювати, як малою кров'ю здобувати результат, все таке. Це перше. Друге, обов'язково. Ми не можемо почати бліцкрік або будь-який наступ до того моменту, поки рівень життя людей в Україні не стане мінімум в 3 рази вище рівня життя людей на тимчасово окупованих територіях, вже не кажучи про Росію. Чому? Тому що це буде мати такий величезний ефект пропагандистський насамперед, що просто ніхто це не уявляє. Коли люди, які туди-сюди, ви знаєте, челноками, вони туди за пенсіями, туди, ви знаєте, як чутки розповсюджують, коли вони будуть приїжджати на ці окуповані території і розказувати, як нарешті до влади прийшли адекватні люди, так, вони націоналістичної направленості, так, українська мова на першому місці, але податки маленькі, свобода така, шляхи, воно, дивіться, які розбудовують, як в Європі, воля, свобода, люди, дивіться, які гроші заробляють, у всіх по одній, по дві машині в сім'ї, як мінімум. Знищили ці таможні, знищили ці всі методи пограбунку. Ви знаєте, який ефект це буде мати на населення, яке
до речі, знаходиться там під радянськими засобами менеджменту, якими є ці так звані ЛНР, ДНР. Вони ж там же нічого придумати, там же ж діди білі фашиста. Ви уявляєте, яка там система оподаткування або система контролю над бізнесом, або ще щось, вже мовчати про рейдерство, віджими і все ці діла. І тоді, коли у нас є військовий фактор, політична ще навіть не чіпав. І не чіпаю. Можна його взагалі не згадувати. Оце це, на що ставлять ставку Гриценки, Зеленський, всі інші. Ми політичними перемовинами, формат такий, формат 6 на 9, 9 на 12, Будапештський, там ще якийсь, який би вони формат не придумали. Я політичний навіть не чіпаю. Я тільки кажу за якість наших збройних сил, які ми за 3 роки можемо досягти. Тихенечко, прикидуючись дурниками, да, там затягнувся у нас конфлікт, да, ото туди-туди. Вежу поставити, до речі, як Зеленський пропонує, і віщати на тій території, нарешті, якусь новини з України, щоб вони чули. І при цьому ще люди, челноки їздять туди-сюди і розказують, ви знаєте, там почало змінюватися, ви знаєте, там свобода, там не ложать тебе мордою в грязь, лише щоб перевірити твої документи. Там поліцейський не має права тебе зупинити, поки ти щось не порушиш. Там те, там все, там зброю дозволено людям мати для самозахисту. Люди заможні стають. І оце буде мати величезний ефект. І там багато людей, які міркують холодильником, вони ще раз переміркують. От тоді будуть ці умови для бліцкрігу і для відновлення контролю над кордоном. А політичні заходи вже з'являться після цього. Можна вийти, зробити здивоване обличчя і сказати, ой, ви знаєте, поки я спав, от я президент країни, ну, у нас були плани, ви розумієте, ми ж працювали над тим, щоб повернути територію. І от поки я спав, от зараз я проснувся, да, прокинувся 8 ранку, а мені доповідає начальник генштабу, якого ми обрали з майора 3 роки тому, коли ми провели ігри стратегічні. Да? І майор виявився по скору IQ розумніше за генерал-полковника. Генерал-полковника ми відправили на пенсію, а майору дали генеральське звання, і зараз він у нас очільник Генштабу України. І він мені докладає, що контроль над кордоном відновлено у результаті блискавичної таємної операції, яка заблокувала там все. Люди вийшли на кордон, виставили все, що треба, підтримка з повітря, підтримка артилерії, все. І наразі повністю заблокований в оточенні Донецьк та Луганськ. І ми очікуємо здачі керівників так званих ЛНР, ДНР. Їм запропоновано скласти зброю, да, і якісь умови відновлення миру на українській території. Ну, вибачте, ну проспав. Да, там, як там, їх там нет, чи що там. Ну, та й все. Ну, всі все зрозуміють, посміються. А що там Москва зробить? А нічого вона не зробить. Бо вони можуть погрожувати, вони можуть м'язи, вони там можуть, ой, у нас там ці, як їх там ці ракети і все. Ну, не забувайте, що з нами є Вашингтон, з нами є НАТО. І якщо хтось не бачить цієї підтримки зараз, її немає, бо вони мають проблеми з корумпованістю уряду в Україні. Вони мають проблеми, коли уряд України біжить до них за грошами, а потім за їх спиною дербаніть ці гроші з Кремлем. Це велике но-но, це велике табу на Заході. І тому, звісно, що да. І незважаючи на це, і який там Трамп проросійський, ну, джавелини, Трамп все ж таки надав Україні. Ну, не як Обам. Так що, можливості у нас дуже великі, по всім напрямкам. І це робиться, і це можна зробити. І нічого та Росія не зробить. І не такий цей Путін могутній і страшний, як його малює його ж власна пропаганда. Бо вони, ви знаєте, кому вони це малюють? Вони не малюються насамперед полякам, українцям, людям з Балтійських республік або Америці. Америці взагалі начхати, вони сміялися з того Путіна завжди. Вони це малюють для власного населення, щоб власне населення вірило, що треба піти і загинути на Донбасі, бо за мною стоїть така могутня країна. Розумієте, от і все. Все це робиться. Но це зробиться тоді, коли владні повноваження ви надасте людям, які хочуть це зробити. Якщо люди одразу кажуть про те, як гнути коліна і як ходити і благати, то цього не буде зроблено ще довго.
От мої слова військовим і небайдужим людям із силових структур. Повірте мені, бачив, вчив, прикладів купа. І такі країни, як Росія, поважають мову сили насамперед. Починається. Андрій Створень, хто ти? Дід Пихто? Хто я? Я не можу. Все, Юра, я тебе зрозумів. Ти казав про Зеленського. Будь ласка, свої думки, коли викладуєш, викладуй їх чітко, щоб не можна було зрозуміти це двояко. Кажеш, щодо Зеленського, у мене таке. І далі пішов молотити. Добре? Богословське. Якщо не за мене, то голосуйте за Гриценка. Мені все одно, що каже Богословське. Богословське для мене це величезний нуль. Кошелинське має бути хитрішим. Наприклад, як Гриценко, треба сказати, що візьме сакваліт за генпрокурора. Ну, це ви пропонуєте брехати, ну, я не знаю. Брехнею ви хочете побудувати щось світле? Не думаю. Рустаме, як ти зміг дивитися 95-й квартал? Ну, я і дізель-шоу іноді дивлюся. Я не дивлюся все, не дивлюся часто. Здравствуйте, Рустаме. Чи відомо вам про діяльність Максима Голосного? Якщо так, як ви її оцінюєте? Про діяльність Максима Голосного мені відомо. Оцінюю як досить наївні засоби боротьби з цією системою. Особливо, коли він почав розказувати, як неконституційна є застава. Ну, він повинен прочитати Конституцію і насамперед прочитати, що Конституція залишила багато дірочок, через які може пролізти будь-який замовник закону в Україні. Що таке замовник закону в Україні? Це людина, яка сплачує зарплату цим яких депутатам, і вони протягують його закон. Тобто будь-який замовник може вільно, абсолютно вільно замовити будь-який закон. І, бо в Конституції написано, бо це там определяється, визначається законом. Да? І далі нічого не написано. Далі треба йти шукати закон. А закон про вибори каже, треба внести 100 тисяч доларів, да, 200, скільки там, 2,5 мільйона гривень для того, щоб балотуватися. От і все. Олександр Руган. Рустам, я ситуацію бачу так. Ти свої механізми, програму нікому не розповідаєш. Тут ти все вірно робиш. Все вона фокусується на Зеленському, щоб збудувати більш вигідне політичне середовище. Це буде вигідно. Ні. Все вона не фокусується на Зеленському. Ти знову читаєш проміж строчок. Я сказав, я не відмовляюся від своїх слів, що українське суспільство ці вибори вже програло, навіть якщо переможе Зеленський. Програло. Не зробить Зеленський тих кардинальних змін, які було б бажано бачити. Коли буде нове політичне поле, будуть кращі умови для Конгресу, для ОНА в цілому. Тому за це треба боротися. Правильно. Якщо Володимир Зеленський буде робити критичні помилки, тоді ми його знесемо, і нам буде ще набагато легше зробити, чим з іншими кандидатами. Це політика чи псевдологіка? Ну, це політика, це логіка. Володимира Зеленського зносити не треба. Треба просто Володимир Зеленський, якщо буде робити щось не так, люди повинні бути зробити висновки з цього, да? Застосувати ці висновки до алгоритму, який, наприклад, пропоную я, і долучитися до виховання, зрощення свого власного кандидату, справжнього кандидату, і потім цей кандидат повинен отримати широку підтримку і перемогти. І тоді ми вже новою силою заходимо за старими, на жаль, правилами, для того, щоб розбудувати нові правила. Отака от логіка. Добре, друзі, дякую. 4 години етеру, більш ніж достатньо. Я вже трошки спізнююсь по своїм планам. Вибачаюсь за те, що було дуже довго. Ну, найбільш інформативна частина була в першу годину. Останні 3 години я відповідав на запитання, як міг. Давно не відповідав, тому вирішив зробити цей етер. Я дякую за вашу увагу, я дякую за ваш час. Повторюю, я ні за кого не голосую. Но ті, хто вирішив голосувати, мої рекомендації – спробуйте зробити так, щоб в другий тур потрапили Зеленський і Кошулинський. Всі інші, я вважаю, менш корисними для будь-якого шансу на будь-які зміни. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.